Так, уже шановні друзі, зараз я проводжу майстер-клас ознайомчий, який називається «Швидкий запуск агентства нерухомості». Такий ознайомчий майстер-клас, є великі повні курси, є в нас начальна схема. І зараз ми говоримо про покрокову інструкцію по створенню відділу продаж. Зараз ми коротенько повторимо. Спочатку має бути аналіз ринку, потім ми маємо зробити офіс. Там має бути 25 метрів. Зразу треба орієнтуватися не на один-два продажника, а мінімум 5-7 і більше продажників в будь-якому бізнесі. Вони відсіюються. Потім і далі відбираємо через систему подолання перешкод. Як це от ще один дуже важливий момент. От люди дають, там фірма Рогає Копита запрошує цей, або Вася Сєм'ячкін запрошує працівників. А чому вони туди мають піти? Ти чим такий особливий? Ви читали моє набор по UA оголошення? Причому я його час від часу вдосконалюю. Там таке вже написано, до речі, ні слова брехні. Просто я висвітлив плюси, правильно? Переваги наші. Які там наші переваги? Що в нас можна стати керівником, що в нас є система підготовки, що в нас є система роботи, готова схема, що ми людей не кидаємо під танки, а навчаємо, що в нас є офіційне працевлаштування після пробувального терміну, що в нас є юридична підтримка, що в нас є сайт, який виконує базу даних. Тобто, бачите, а можна було просто сказати, що набираємо агентів на роботу. Ви маєте дуже докладно описати свої переваги і постійно їх створювати, ринкову перевагу свою. І це оголошення має бути на різних сайтах. Тепер останнє питання, як ви думаєте, як часто треба людей брати на роботу? Відділ продаж. Раз в місяць. Раз в місяць, щодня. Я думаю, що постійно. Ну, а як часто? Раз, як, раз в тиждень, два рази в тиждень, як? Взагалі, там кожні два тижні. Оскільки приймати індивідуально людей. По двоє, приватні. Чим більше, тим там двоє, четверо, п'ятеро, шестеро. Щоб була конкурсна основа, щоб люди думали, що тут взагалі капець, як класно. Приблизно подібно, але не зовсім так. Я розказую, як взагалі в ідеалі. Я колись проводив. Я колись розказую, що подібно робив. Я пробував індивідуально робити. З кожним персонально говорив, пропрошував, розказував. Є ефект табуретки, ти знаєш. Притягуєш падлюку, а воно відштовхується. Відштовхуєш, а вона притягується. От такими людьми, така природа в нас. Як правильно робити, от ми на MyBarGroup проводили. Ми за два дні протестували понад 100 людей. Толпи людей стояло. Вийшов шеф, ла-ла, розказав. У нас сиділо, сидів я, сидів начальник правик, не правик банк. Правик банк, він тут був. Він був, от тут де Натюка, той банк був. Не краду банк. Ну, частина з Києва був начальник відділу кадрів, потім був ще якийсь бізнес-тренер з Києва, був його, було два співзасновника компанії. І толпи людей зганялися, виступалися, і потім багаторівнева система відбору. Тобто, чим більше ви женете одночасно людей, тим це буде краще. Не треба індивідуально, повірте. Потім я читав в багатьох книжках саме ту методику. Але ви знаєте, от добре, що навіть якщо у вас, до речі, ми тут не допрацьовуємо, треба доробити. Має бути критерії відбору. Що може бути критерієм відбору? Тому що, щоб ви щось приймати фізично, має бути якісь критерії. Ну, вже вам говорю важливий критерій відбору ріелтора. Ця людина повинна бути, мати високий рівень, взагалі любий продажник, високий рівень позитивної енергетики. Вона має бути от така енергійна, та людина. Якщо вона така єлі-єлі, душа в тілі. Може бути, але навряд чи. Бувають виїхати з правил. Далі, людина має бути достатньо чесна. Ну, наприклад, ти питає, як можна це вияснити. Ти питаєшся людину, каже, скажи, будь ласка, ти часто брешеш в житті? Він каже, я ніколи не брешу. Вона сама себе обманює вже, ну, взагалі, або її глюк є, там, або не знаю, що їй бракує тій людині. Попробуйте ту людину вивести з себе, в неї має бути висока стійкість. Скажи, та ти дура, бляха, що ти мені якусь херову нерухомість показала? А що, вона не може бути в нерухомості? От ти рулю ігру зіграти. Якщо вона при слові дура, хапаєте за серце, і в неї і сльози в очі наповнюються, це не продажник, да? Якщо ти дама, і в обморок впала все, тобто, тому що вона думала, що тут джентльмен, а це не джентльмен, а хам, бляха, да? Не такого, щоб зразу... Тобто це має бути достатньо така людина, ну, боєць, одним словом. Це має бути боєць. Відповідно, знову ж таки, не бійтеся набирати сильніше, ніж ви самі. Але завтра не правда. Не так. Якраз, якщо ви набираєте слабаків, то ті послідні слабаки ще гірших наберуть. Якраз треба набрати сильних. Все рівно ти більше, бо ти знаєш повну картину, а вони знають тільки частину її. Можливо, знати, якщо він приймемо, то часом не вийде.
якраз сильник дуже важливо. Дай навіть якщо та людина піде потім від мене, знає, скільки людей вже пішло. Але на той момент вони ж приносили мені дохід, я їм був корисний, вони мені потім ми розійшлися якимось чином. Ми вже не корисні не до одного. Ну але ті люди приносили серйозні гроші. Брати сильних людей ізначально, всіх слабаків геть. Де їх набрати? А дивіться, а де їх набрати? Якщо ви чимось з собою трошки перетягнути, дивіться, є от думка, де набрати сильних продажників, перетягнути від конкурентів. По-перше, от мене, як я був дуже серйозним продажником в експресі. Мене хто тільки не перетягував. Я кажу, дивіться, я кажу, а ви мені дасте зарплату 2000 доларів? Ну, як мінімум. Тому що в мене менше просто не було. Хто тобі дасть тільки? В мене там вже напрацьована клієнтська база, в мене там вже все налагоджені стосунки. Не підуть. Але можна і спокусити. От в твоєму випадку ти не ріалтор, ти не знаєш той, у тебе є два тільки виходи. Тобі або піти попрацювати пару місяців на ріалторській фірмі, або купляти франчайзинг, або взяти когось, хто вже петрає в тій темі. Чому він має тебе слухати? Розказую. Як правило, люди, які от чогось варті, вони ж десь зацепилися. Їх тяжко перетягнути. Я Марту дуже довго перетягував. Як я пішов в ріалторський бізнес? Хто знає Марту Ботнер? Хороша, сильна, дуже багато чого навчився, я від неї, вона від мене. Кубіта, я був спекулянтом, купляв, продавав нерухомість. Брав кредити, це було вигідно. Одного разу вона не продала ділянку. Потім та ділянка була з подвохом. Це було ОСГ, а не це, я провірив. Але це не її була війна. Ми гарно з того вийшли в положення, вона потім знайшла мені іншу ділянку. Я купив її за 27 тисяч доларів, продав через 3-4 місяці. Я купив її за 20 тисяч доларів, але там кредит був. Туди-сюди, ще страшні санкції на Драбанк не зарахував, але я продав її за 39,5 і ще за ріалторський, що 2 тисячі доларів. Ну, типа, через Марту прогнав, типа, хоча то ще ріалторський взяли. За свою ж ділянку, так? Да? Мені сподобалося, я їй запропонував. Вона була продажником. А біля мене стала ким? Отаким чином можна спокусити, тобто, що ти береш простого працівника, а він боїться, створити бізнес. Ну, тобто, бо там є мінінгіт свій. Ну, по-любому, рано чи пізно тебе приходять податково, рано чи пізно тебе приходять мінти, провіряють комп'ютери, рано чи пізно тебе конфліктна ситуація, рано чи пізно кажуть, я тобі вб'ю, тобі засуну фен. Ну, конкурент якийсь, або якийсь придурок, або якогось бандюка нарвешся. Ну, по-любому, рано чи пізно тебе виникає щось таке, що інші люди просто хочуть. На що мені тобі був бізнес? Рано чи пізно тебе приходять, віддай гроші, ми тебе вб'ємо, рано чи пізно. Тобто, хоча не стільки тих проблем, скільки людина боїться. Вона все більше малює. І ти береш ту людину, кажеш, я підприємець, а ти шариш в тій темі. Ми під тебе створимо фірму. І ти будеш мати з людей гроші. Отаким купиш. Але тебе людина зможе потім намахати. Це таке питання дуже, що спочатку це юридичне виповнення гарно навіть. Потім ти так зробив, щоб ту людину потім можна було без проблем замінити. Ніколи ти то не оформиш в нерухомості. Ні, ну так в такому плані, щоб ти іншу людину замінив. Наприклад, робили люди таке, от брали підписку, що ти 5 років не маєш права тим займатися. Це антиконституційно. Любий адвокат брали, типу, що ти там ще там. Щось. Ну це все смішно. Ні, я маю на увазі, щоб так заточити, ну той саму фірму вчити так, щоб вона так працювала, щоб не працювала під ту людину, а то що ту людину з мінімальними затратами можна було виконувати. І так, шановні панство, саме головне, якщо ви зрозуміли, це не тренінги персоналу, а що? Відбір персоналу. Можна тренувати того, кого ти відібрав. Якщо та людина тобі, якщо та людина не підходить, не треба гребти всіх підряд. Це дуже важливо. Прийшло 30, і всі 30 відправили нафіг. Але от його голова прийшов і тут, опа, от саме та людина. І та одна людина вам може принести тачку за рік. Причому непогано. Один ріелтор може вам купити машину. Один-два. Хороший сезон. А 5 ріелторів, а 20 ріелторів. Ну це в них по-любому не всі будуть класні, да, якщо їх 20, там вже починається там інші жити почнуться, і там треба вже багато віддавати назад систему, бо система буде глючити. І вже чим вас талановитіші люди, тим більше шансів, що вони з вас звалять. У нас була дуже талановита одна тітка. Галя. Вона звалила організовано. Потім. Ну, весь її відділ. Ні, не весь, ще залишилася. Саша лишився там. Ну, але поки вона тут була, це було дуже класно.
Їй було класно, бо вона ніколи, ніколи стільки не заробляла. То вийшло, що наш союз був вигідний всім. Тут люди навіть розводяться. Чоловік з жінкою любляться, цілуються, потім розводяться. Батьків дітей йдуть, друзі розходяться. Ну, бізнес. Життя. Ну. Треба просто перестроюватися. Велика помилка того, що всім однаково. І так, давайте не будемо товкти філософствувати. Понятно, да? Після екзаменів зразу приєднуємо новачків до інформаційних площадок фірми. Відкриті, закриті групи в соцсетях, групи в скайпі, імейл-розсилка, смс-розсилка. Я говорю взагалі зараз про будь-який відділ продаж в будь-якому бізнесі. Тобто у вас, наприклад, в нас є закриті групи контакту. Коли ти створюєш з нуля, ти можеш стати все ж завгодно. Коли тебе вже сформовано, все, що я переробляв в нерухомості, перше в контакті, в скайпі я їх вчив, чуть не повтікали. Тепер в контакті будь-яка зміна в діючому відділі дуже, дуже болюче сприймається. Тому краще ізначально правильно будувати все. Це у вас має бути закрита група. Чому вам вона потрібна? Тому що якщо ви десь за кордоном, вам треба якось спілкуватися. А ще досить непогано зараз є Google, Яндекс, які доставляють свої диски. Тому що там інформація може бути, я теж не подобалася. Тобто нова інформація може бути, там доступ має... Послухайте, от просто от, повірте на слово. Не треба вам групи в скайпі, вони не файні. Тому що на одному скайпі видно, що вони. Самі кращі групи в контакті. От просто аксіом. Або в Facebook. В Facebook теж більш влучно. І він треба більший ресурс. В контакті групи ідеально підходять. Закриті групи, не відкриті. Всі розуміють, що я говорю, правильно? Присоединяємо, і там ви обмінюєтесь інформацією між собою. Там наші люди кожного дня здають звіт, пишуть по спеціальному цьому. Він далі. Не думайте, що так всі добровільно будуть вам звіт писати. Ти бачили, яким чином ми впроваджували в нерухомості звіти? Будь-яка зміна впроваджувалася. Це треба мати характер піти проти всіх людей. Чекай, де вона? Так, то у нас четвертий, да? І так, шановні друзі, далі. Коли нарешті ви відібрали людей і долучили їх до груп, має бути в тих людей якийсь наставник, правильно? Якщо у вас такого наставника немає, має бути ви бути фахівцем. Але якщо ви не фахівець, у вас має бути фахівець. Якщо ви не фахівець, і у вас нема фахівця, ну продавай. І ті люди не фахівці, гарантію вам даю, що це скоро вмре. Причому дуже швидко. Людей треба вчити, це все рівно, що ти взяв, ну бувають якісь винятки. Дали автомат, де воюю. Ні, ну я вчив, чи ти? Ні, на початку не вчили. А, на початку ні. Відбираємо обов'язково через систему, а це я вже говорив, так? Да. Йдемо. Дивіться, навчання персоналу. Головне, щотижневі збори. У вас є щотижневі збори? Є. Обов'язково. Хто проводить їх? Через або разом. А такого одного лідера немає. Ви просто якісь напрямки взяли різні собі. Може, ви б, знаєте, не по посадах були б головні, але, наприклад, то, одна напрямок оренди веде, друга напрямок цього. Або та одна займається більше квартирами, друга будинками. Ну, так, якось так. Вартувало б якось розділити, мені здається, щоб не було дублювання функцій. Щоденна комунікація вживу і через закриту групу контактів. Я був в Греції, але щодня спілкувався зі всіма. Деколи треба, деколи треба, деколи треба, так. Ну, коли ти створюєш нову систему, а я вже забронював ще раніше, і треба було, ну, і три місяці треба дуже сильно пахати, щоб створити відділ продажу. Потім можна розслаблятися, потім воно капає. Спільна діяльність з досвідченим продажником, а також тренінги і практичні вправи, які проводите або ви, або ваш керівник відділу продажу, або найомний тренер, але обов'язково з досвідом практичної роботи продажу, причому ще й в тій галузі бажано. Тобто реально, от я можу говорити спокійно про нерухомість, бо я продавав нерухомість і постійно тим займаюся. І, наприклад, напевно, стільки ніхто не був стільки на завдатках, не перформований, як я. Тому що десятки людей заганяють на мене, я завершаю зділку. Але, наприклад, якщо взяти мене на продажу скотча, ну я не знаю, як скотч продавати. Саме і в тій галузі це важливо. І створення вами інструкцій і скриптів, тобто обов'язково роботу треба стандартизувати. Хто не стандартизує свою роботу, той кожен раз розказує по-новому. Що таке стандартизація роботи? Шановне панство, у нас з вами є наші інструкції.
відкрийте, будь ласка. Оце вам даю, це розробка моя. Насправді, що таке, от одне з них, дивіться, тут все описана робота. По продажах, по тому, кар'єрний план описаний. Переглядаємо другу сторінку, наступну сторінку. Там є скрипт, ті, хто будуть це потім онлайн дивитися, у нас можна буде PDF-файлом скачати це. Ті, хто будуть в нас реєструватися на різні групи, або просто мені напишіть листа, я вам скину це. Я говорю, записується. Як працювати з агентськими агентствами нерухомості, щоб не обманули? Як працювати з продавцями нерухомості? Як продавати з покупцями нерухомості? Як торгуватися? Як вести переговори? Всі ситуації передбачені. Ці інструкції, вони не ідеальні, але принаймні вони дають хоч чуть-чуть людині, от що її чекає. І яким чином ми робимо далі? Коли ми це складаємо інструкції, ми даємо людині після співбесіди, частину людей ми завжди на співбесіді виганяємо. А частина, ми не знаємо, людина гарно, є люди, які гарно справляють враження. Але насправді вони нічого не варті. Є людина, яка не справляє кого враження. Але насправді це глиба, матерія чоловічна, ну просто може вона така, от не вміє так піаритись, да, спочатку. Ви даєте додому завдання, якщо людина то завдання виконала, це вже певний показник чогось. Але ще одне, дуже важливо не тільки інструкції, бо вона може просто гарно мати пам'ять, розказати інструкції. Дуже важливо людину подивитися, прогнати на стійкість, прогнати людину на знання математики, чи вона швидко в умі рахує гроші. Бо це дуже важливо, людина має, якщо вона елементарних речей не може поділити, наприклад, скільки буде там 3% від 100 тисяч? А потім кажуть, а скільки буде 3% від 50 тисяч? Якщо ти бачиш, що це така блондинка, яка це не рахує без калькулятора, ну не підходить для ріадовської роботи. Тяжко, ну, навряд чи. Людина, ну знову ж таки, не показник, то береться взагалом. Людина очі сльозами наповнюється, вона починає з тобою сперечатися. Крім того, дивіться, ще одне може бути. Може бути ідеально, людина підходить для цієї роботи, так? Але ти бачиш, що ти не зможеш людину контролювати. Що це найкласніше, крокодил чи пес? А чому ми не тримаємо вдома крокодила? Красивіший. Раз, а друге? Пса можна контролювати, а крокодил, він дурний, його не проконтролюєш. Він сильний, да, але він і тебе з'їсть, і всіх з'їсть, і взагалі там ніхто не буде жити ходити. Там життя не буде, тільки крокодил буде один жити. І ти будеш бігати перед вершками. Тому ми беремо таку людину, якою ти зможеш, і собі буде комфортно. Ми не тягнемо сюди. Але ми робимо відбір величезний. У нас регулярно йдуть оголошення. Регулярно всюди, як можна. І не треба навіть теж літи гроші. Навіть можна платні оголошення давати. Ну так і дорого коштує. Так, а що робити, якщо ті люди, які працюють або знайомих своїх знайомих, і якби не, ну, так не бачите різку їх? Дивіться, саме гірше, повірте, не беріть друзів на роботу. Посваритися, спортити стосунки. Категорично відмазуйтеся. Не беріть ніколи своїх підлеглих друзів. Ви можете з підлеглого зробити друга. Бо бізнес оснований на дружбі, вас спільна вигода є. Ну ніколи не беріть друга на роботу. Вас портять стосунки або назавжди, або ну, вже такими не будуть, як були колись. Якщо вам приводять ваші знайомі, ти говориш, ти, я тебе люблю, ти в мене там друг, брат, сват. Але кожен з нас має певну роль. Якщо мені ця людина не підійде, я її не візьму. Я прямо говорю людям зразу. Я кажу, там, от ти Любомир, ти можеш там взяти такого того? Я кажу, звісно, можу, якщо мені піде, але вибачаю, якщо мені не піде, я його не візьму. І відносини до них будуть такі самі, і все. І знову ж таки, людина каже, да-да-да, і все рівно вона хоче особливе відношення. Не беріть своїх друзів. Чужих можете брати, але зразу їм скажіть, коротше. Дружба дружби, табачок росі. Ну це бізнес, тут вигоду людям получає. Тут получає тільки той, хто приносить найбільшу користь. Якщо ти не корисний, ти вилітаєш з твоєї теми. Ми всі маємо бути один одному корисні. Тому ти постійно маєш дбати над тим, як мені бути тим людям більш корисними. А люди мають думати, як йому бути корисним більше, як ми разом маємо більше заробити, а не моя хата з краю. Якщо людина тільки там просиджує якісь там години свої, то знову ж таки. Тобто замітно. Ніхто ж не дурак. Далі. Либо ваш руководитель, завдання вам. Тобто дивіться, в мене є купа інструкцій, бо я вам їх даю. На кожну тему передбачені. Може ви з чимось бути незгідні. Крім того, крім інструкції, ще важливо мати що? Мати готові угоди. Чи ви думаєте, що люди самі мають угоди? От там у нас є угоди, теж розроблені нами. Крім того, там є стаття, називається «Вовки зацям капусту не носять». Вона якраз заточена під нерухомість. Вона виходила в журналі «Власний бізнес». У мене брала інтерв'ю,
Там є про чотири типи переговорників, які основні перегоминки в переговорах не можна допускати. Вовки за цям капусту не носить, називається. Стаття. То три блоки. Ми даємо людям. І ще один, дуже часто, дуже гарно спрацьовує. Дай людині в руки телефон і нехай дзвонить. Якщо вона боїться дзвонити, ну оце теж показник недобрий. Злий сигнал. І має бути елементарно. Крім того, всі ми по-різному себе серед знайомих поставили. Через різні обставини. Хтось круто стоїть серед своїх знайомих. Хтось круто в тій компанії, а в тій не дуже круто. Особливо, якщо це брати, зараз ми також будемо і по нерухомості застосовувати. Ми чомусь в туризмі це використовуємо, дзвонимо всіх знайомих. А чому ми не використовуємо нерухомості або всіх знайомих? А це ж теж всіх проінформувати. Оленка взяла, у нас є була одна ріатуша, яка всій родині, подругам, далеким подругам, коханцям, коханкам, всім продала нерухомість або здала в оренду. Насправді, ви знаєте, скільки ваших знайомих? Всі ваші знайомі знають, що ви займаєтесь нерухомістю. Та не в день в житті. Ваші сусіди всі знають, що ви нерухомістю займаєтеся. Ваша родина знає, що ви нерухомістю займаєтеся? Вже знають. Ну. Бо я куди не йду, я кажу, особливо туризм так працює. Бо, ну, бо відпочивають всі, да? А нерухомість не всі купують чи орендують. Кажу, а ви з цього відпочивали? А чого питаєтеся? Ви знаєте, а в мене тут фільм, от вам типу, цей, ми робимо там особливі умови, таким заговорчим тоном. Але, до речі, у нас ще є нерухомість, тобто, якщо хтось продає, ви нам скажете, то ще ми поділимося своїм. Ви можемо говорити всім, а чого це зараз? Так, добре, їдемо далі. Тобто, обов'язково тільки ви щось ще одне. Каже ви людина, бери телефон, обдзвонюй. У вас є Mac, правильно? Платите за Mac? Програма Mac є у вас? Купіть програму Mac. Такий Герман є. А, є. Є програма Mac, так? Да? А RIS програма є? RIS програма є, RIS. База даних викиньте. Не знаю, бо там зараз. А вам просто віддають? Так. Ага, ну вам ліпше мати свій Mac, тому що там можна багато чого знайти, нарити все. Скільки на коштує? Скільки на коштує? Ні, там якось 300 чим. Ну, в мене тут лише 7 комп'ютерів. Коротше, Люся, зробіть ревізію по Mac-у. Ми позбудемося зараз частини Mac-а на дому. Частини Mac-а на дому не буде, тільки буде в Саші Голічука. І ще одне. От на роботі, ну от там... От людина робить нормально, да, нормально йде. Ну людина не робить нормально, відразу треба на це реагувати. Ну відносин, ну, ну є робота, да. Тобто обов'язково, наприклад, ви кажете людині, бери дзвони. А що ви думаєте, дивіться, ти то знаєш, що дзвонити? Для більшості людей ми то знаємо. Страшний жах лягає. Ми даємо готовий скрипт, готовий, що людина має розказувати іншим людям. Доброго дня, скажіть, будь ласка. І навіть дивіться, от, наприклад, от як би ви дзвонили мені, допустимо, ви обдзвонюєте потенційного власника. Ви обдзвонюєте потенційного власника, що будете говорити? Доброго дня, скажіть, будь ласка, що дзвонить? Правильно. А якщо ви пристали, доброго дня, я менеджер з агентства нерухомості Рога і Капета. Я не маю часу. Або що ви хочете? Якщо ти спитаєшся, вам зручно розмовляти, що ти відповідає, як правило? Так. І враз потім не скажу, ні, я не буду з тобою говорити. От недавно до мене дзвонить якийсь, алло, ми менеджери, така фірма, якась там, ще якась іноземні назви, говорить, хрен сім, пум-пам, пім-пам, вім-більдан, бляха. І потім мені розказує, що вони щось там, я ніяк не можу в'їхати, що та людина хоче від мене, знаєш. Я за кермом нервуюся. Мені позвонили. Каже, я не маю часу відвалити, типа, да? Але коли ти скажеш, скажіть, ви маєте можливість розмовляти? Я сам сказав, що маю можливість розмовляти. Закон послідовності. Тоді вже людина каже, ви знаєте, я от вам по такому питанні, коротко. Або недавно я дзвоню одній ріаторші, вона каже, так бігом, бо я не маю часу зараз. Вона не знала, хто дзвонить взагалі. Так бігом, бо я не маю часу розмовляти. Швидко говоріть. Саме дебільне, що можна було зробити, почати швидко говорити їй щось. Каже, добре, ви зараз не маєте змоги, коли вам передзвонити, або ви мені зателефонуєте, в мене я от вас важлива розмова. Дзвоню знову. А, то ви? Давайте говоріть швидко. Я кажу, ні. Ми з вами маємо рішити те питання. Не швидко, а так, як треба. Ви маєте можливість розмовляти? Ну, давайте я вам сама передзвоню. Дзвонить. А я був зайнятий. Я дзвоню потім знову їй. Я вам дзвонила, ви не взяли трубку, а вона взагалі мене не знає. Оксана, чи ходити познайомлю з ріелторами? Може бути працювати. Ходи сюди, ходи сюди. Ходи сюди. Тому я жінка, от ріелторша. Ходи сюди, ходи. От вона тут піднівесту закусила. Як тобі вдається там робити стільки продаж, розкажи. Ну, мені подобається, це робота. Ми вже так досить.
бачила, що подійсно цікавитися тим клієнтам, які тільки хочуть зробити гроші. Тому... Питання задавати людям треба. Так, треба пропонувати, задавати питання і, ну, щоб знати, що дійсно клієнт хоче. Не так пропонувати все підряд. Всі об'єкти. От, почути клієнт. Так, треба почути і потім вже так, от, якби, націлитися і вже пропонувати те, що йому потрібно. Які помилки, як правило, застосовують? Знімати в голові якихось меж. Тому що от дехто до нас приходить на роботу, він просто не уявляє, як можна заробляти от, там, тисячу доларів більше, тобто 5 тисяч, то взагалі така шалена сума, тобто що люди себе просто не представляють. Інфаркт. Так. Ну і звичайно має вести, робити так, ніякої шкоди не робити людям. Да, до речі, воно все впливає. І ще я на рахунок шкоди, я вам скажу, є таке. Є люди на висхідному шляху, є люди на низхідному шляху. От люди на низхідному шляху, вони так якби, ну, не різні там ідуські теорії, але я в то вірю, наприклад. І люди, які от роблять погано, і їм це от, це вони мають пройти це коло. І люди, які на тому шляху, я тільки роблю щось зле, і зразу бум по голові. Я не можу взагалі нічого маю зло робити, бо зразу получаю. А є люди, які це сходить з рук. От тим, кому сходить, хай роблять, а тим, кому не сходить, не дай Бог. Тому що вони назад хочуть повернути еволюцію свою. Вони ще вертаються назад до Боженьки, все. А ті тільки сходять звідти вниз. Тому одним сходить, а другим не сходить взагалі. Ви маєте знати вже себе. Якщо вам не сходить, то й не лізьте туди, де треба. Родившись ангелом, не лізь в демони. Значить, определення обов'язаності руководителя. Дивіться, створення письмового вигляду, якщо ви замітили, все в письмовому вигляді. Інструкція, положення про землю, або правила. У нас є все прописані правила, люди розписалися. Потім щось, а згідно правил такого-то пункту. А от дивіться. Правила. Дивіться, там є правила? А от дивіться, які правила. Вони складені, Бог на коли було. Всі передбачені штуки, які можуть до конфлікти. Та як в любому, от я прослав на державному, там є свої обов'язки. Ти розписуєш, що так, якщо ти порушуєш обов'язки, тебе мають право звільнити без... Розробка, ну це не так важливо для діріалторів, але для туризму дуже важливо, наприклад, для реклами важливо. Розробка роздаткових матеріалів, фірмового стиля, вивіски, таблички, візитки, календарики, ручки, буклети, пластикові карти. До речі, у цього дуже гарна штука була. Наші ряточки ходили, і діріалтори там такі для наших вищих діяльностей. Ось, буклети – це дуже погана штука, їх не викидають, це дуже дорогі буклети. Але якщо воно має якусь практичну користь, то в календарик стоїть. О, дивіться, тут є реклама моріторів з календариком. Ну, помнули, звісно, тут є, я себе любимого рекламую. А тут повний спектр авторських послуг. На стіл ставиться, зручному календарик є. Не дай Бог, оце от на вулиці пхати, це позор, це приниження. Ну, машину, все куди складно, саме гірше на вулиці, то зараз викидається, дуже дорого, це не вигідно. От інший момент, гарно спрацювало в нас, коли наші менеджери пішли по офісу. Чому воно гарно працює? Каже, доброго дня, шановне панство, ми ваші сусіди, фірма от рядом, біля вас, а ви цього року відпочивали. Це по туризму ідеально. Таке от зараз, якщо по продажу. Там продажу по танці, ще щось. Дуже гарно працює, коли ти до машини роздаєш, там, що ти йому б'єш. Це дуже гарно працює. Може, цьому не так. Так, їдемо далі. Дивіться, далі йдемо по ходу. Створення бази власників і потенціальних клієнтів нерухомості. Спочатку в Excel, потім є всякі CRM-системи і так далі. Обзвон обов'язково по готовим скриптам клієнтської бази. Чуєте? По готовим скриптам. Що таке скрипт? Хороший скрипт, от ми недавно робили скрипт. Ну, в мене є сайт, в мене є багато людей, які відвідували тренінг, їх тисячі вже є. І треба було якось їм так запропонувати, щоб вони знали, що я маю турфірму по телефону. Дати людям так от дзвоніть самі, це однозначно буде Бог зна що. Я склав, ми сіли, я, Оксана і керівничка по туризму, наша Катя. І ми за півтора години, от Києво склали один абзац. Бачите? Один абзац. І зразу на другий день вже були продажі. Причому гроші зразу поступали. На карточку скидали мені. Бронювали. Христини. Так, обзвон по готовим скриптах.
по різних сайтах нерухомості. Чому я так кажу по різних? Тому що ми знаємо, які в нас тут сайти нерухомості, я їх потім назву. І у вас там є прописано. Просто це зроблено для різних регіонів. Слухайте уважно, що є у вас, ще буде на ютубі це, заходьте на ютуб. Ні, я можу це подивитися, я можу зробити таким чином. От візьміть, я вам це дам, запис, і розкидайте по своїх контактах і прокоментуйте. От таким чином. Візьміть і прокоментуйте в контакті, в фейсбуку і розкидайте мій ролик. От сюди, тоді да, тоді я вам дам. Прозвон і інформування списка знайомих, розклейка оголошень, відвідування сусідніх офісів роздачі візиток, атрибутики, опрос фірм для набору бази собственників. Що таке опрос фірм? Ну, наприклад, так само можна зробити сквіп, ви берете просто по жовтих сторінках, доброго дня, маєте можливість зараз говорити, приблизний сквіп, який би був. Ми проводимо зараз опитування по різних компаніях. Скажіть, будь ласка, чи зараз вам актуально питання оренди там, чи здати в оренду щось? Бо є комерційна оренда, таким чином можна цепанути дуже класних клієнтів по комерційній оренді. А чого ви нас питаєте? Де ви нас взяли? Ви знаєте, я у вас на сайті, там, типу, або я дзвоню каталог, і ми компанія така, то могли б там вам щось там запропонувати. Але давайте, щоб ми не тратили на нас з вами час, і спеціальні давні я проводив вебінар, до речі, заходьте, в мене є стоїть за контакти. Я вам потім покажу. Є спеціальна програма. Ми з вами тратимо час, давайте ми з вами зустрінемося. І я вам задам декілька запитань по темі. Якщо вам буде цікаво, то будемо далі працювати. Якщо ні, то ні. Таким чином, не нав'язував. Розклейка оголошення. Розклейка оголошень. Тобто, тобі треба перше набрати власників нерухомості. Коли в тебе появиться багато власників нерухомості, не треба за платити якусь рекламу давати, в газети давати. Ти можеш просто обзвонити своїх знайомих і сказати, що я от займаю зараз нерухомість, якщо ти чув, хтось продає чи купує. І тобі самі будуть знайомі дзвонити. Мені купа людей дзвонить, я потім роздаю тільки ріелторам це. Потім тобі треба дбати власники. Ти розвішуєш оголошення по під'їздах, по стінках, по дошках. Куплю там квартиру в цьому районі. Продам квартиру в цьому районі. Вони діють, коли дуже великі маси. А так вони. А? Воно, ну, немає якогось такого чарівного, воно діє все. Для створення бази потенційних клієнтів, розміщення оголошень власників зі своїми телефонами на різних рекламних площадках, онлайн і офлайн. Тобто, що таке є? Саме крута площадка у Львові – це є газета «Ваш магазин». Ну, тобто, незрівнянно, круче все переспрацьовує. Тому що то є газета, яку друкує холдинг газети «Експрес». Бо я маю відношення безпосередньо. Ні, безкоштовно нічого не буває. Але ми маємо просто, там якщо більше 100 оголошень, то за 4 гривні виходить. Більше 100? Так. У вас по чому виходить оголошення? Більше трошки дорожче. По 8 виходить. А? По 8. У вас по 8 виходить? Ну, у нас по 4, бо ми оптом даємо. Треба давати просто оптом. Тому класно створювати. І, наприклад, на оголошення ми там... У вас скільки тратимо місяць на оголошення? Мало, там і 5, і 8 тисяч ми тратили по-різному, гривень. Ви в вашому магазині ми даємо мало, бо там дорого. Там дорого, бо у вас мало людей. Чуєте, було б у вас більше людей, причому є такі схеми роботи, де самі люди за себе платять. У мене було цілий рік майже вони платили самі за себе. Потім я зрозумів, що не зовсім вигідно, тому що дуже маленька лояльність потім людей на фірмі. Тобто вони самі за себе платять, вони самі за себе цей, вони самі за себе той. Відповідно. Ні, вони потім, вони там то так пізно зрозуміють. Ні, насправді, ну, є офіс, це не цей, дешевші оголошення, юридичний супровід, мої документи, знаєш, офіс-менеджер, ну, сайт є, тобто база даних. Чим добре мати сайт? Давайте покажу, як виглядає наш сайт по нерухомості. Дивіться, просто аксіома. Послухайте. Якщо вам хтось скаже по-іншому, то плюньте йому в око, бо він вас хоче обманути. Створіть собі блог обов'язково тільки на WordPress. Тільки на WordPress. Ну, довго пояснити, чому так, але тільки на WordPress. От Таня адмініструє сайт, от Люся. А Люся адмініструє сайт на дебільному власному двіжку. Ми, не як наркомани, ми від них залежні, ми не можемо від нічого зробити. Компанії, так, компанії,
типу, сайт, який там, щоб долу заплатити за сайт, він буде мінус буде гарний. Дивіться. На чим добре на такий сайт? Тому що це є фактично, от, наприклад, якщо ви мене питаєте, що у нас є по трьохкімнатних квартирах. А ми йдемо, вводимо та сказаємо силочку, давайте, що у нас є по трьохкімнатних квартирах? Давайте подивимося. Категорія, там продажа, продаж, кількість кімнат. Давайте місто, там місто беремо Львів. Дуже простенький, просто фільтр стоїть. Так, ціна від. Так, кількість кімнат від, ну, коротше, три кімнати. Три кімнати цікавить. І ціна від скільки? 80. Там Люся треба з нуля прописати, да? Так? Я давно вже. Я то зробив, сам придумав, а потім забув. І шукати. І воно зараз викине на купа, купа квартир такого параметру. О, скільки їх є? Та яка одна? Їх там дібері. А одна, що тільки одна? Що це значить неправильно ввів? Ні, продаж. Продаж. Ціну добу ставити. Ні, ціну добу ставити. Не від, а добу. А тут є і від, і добу. Але добу ставити. Бо якщо від, то воно там є, то тобі може є. Ау. Ставити тільки до. Може бути, так. Да. А ну поставимо 70, зараз подивимося картину. Треба час від часу треба час від часу фільтруватися, бо воно може буває система заглючити, може бути. А, дві є. Так, ну тобто їх є. От, тобто, воно свого роду є база даних. Тепер дивіться ще одне. Я бачу телефони власників. А інші люди не бачать телефони власників. Тільки бачать своїх, так? Ми можемо, якщо людина від нас іде, ми можемо моментально ті об'єкти одним махом бим, одну кнопочку продати іншим людям. Тобто людина йде, а об'єкт його лишається. Яким чином, наприклад, а якщо людина от розізлилася, так? І от хоче телефони всі поміняти. От у мене такий буде чувак. Він ще не мав на що злитися, але я розумію, що людина мала б на що злитися, бо не простий характер. А людина тільки пішла на роботу і дивиться. Я кажу, ми будемо перевіряти сайт, чи правильні телефони вписувати. Це ж не тяжко взяти там і бількову дзвонити. Ти більше, якщо тобі є адміністратор, і ти сім провірив. Там, я можу зробити, я ж холодні дзвінки роблю, я можу зробити за годину, зробити 50 дзвінків тільки так. Запросто. Дивлюся, а мені на емейл приходить. Ну, це треба, якщо треба, я вам поможу зробити такий сайт. А можна нашим користуватися, якщо ми будемо працювати. На емейл, якщо людина міняє телефон власника, мені на емейл приходить лист. І дивлюся, чувака прийшло 50 листів чувака. Де він міняє телефон, тобто у нього всі телефони були на одну цифру менше. Якщо останній 74, то у нього 73. Я кажу, слухай, ти не хочеш нічого сказати? Той грубий, знаєш? А він каже, ні. Подумай, ні. Слухай, що тебе там з телефоном? А я там помилився. Я кажу, 50 разів? Ну може бути, я ж помиляюся. Я кажу, тою самою помилкою. А він же ж не знає, що якщо він міняє телефон, то мені приходить лист. Ну тобто це все фішки передбачені. І таким чином ми виясняємо тих людей, які, от, в принципі, краще з ними не мати справ ніяк. Я ще, ми на нього тратили час, дали йому наставника, бавимо його, нянчимо, а він вже ізначально нас дурить. Чувак, арівідерчик. А, ще я впав до нас на корпоратив, на кури, на чани, на озера. І він після того, то, зразу таку людину моментально. Тобто, принцип такий железний. Ми довго приймаємо і моментально прощаємося з людиною. Момент. Бум, все до бачення. Ти нас більше не працюєш. Ну, вони ж не в офісі. Дивіться, це от гарна штучка теж є. Гарна штучка то от є. Пишемо. Таня бачить, зараз відписує. Що має бути обов'язково на сайті? Зразу вам говорю. Давайте я вам зараз кажу, що необхідні атрибути на сайті. Є форма підписки. Обов'язково треба збирати імейли. Обов'язково треба збирати імейли. От тут ми нажимаємо, і тут така пише. Підпишись на нашу розсилку. І будь першим, хто отримує інформацію про цікавий об'єкт спеціальної пропозиції та інформацію про останні ринкові зміни в нерухомості. Людина лишає свій імейл і
І причому навіть можна зараз зробити при сучасних засобах автоматичну розсилку. Що зразу там гарячі листи. Да. Так, тільки не перетворюємо нерухомість в комп'ютерні якісь посиділки. Питав трошки інше. Собственні касовими телефонами на різних легальних площадках, онлайн і офлайн. Активна робота в соцсетях. Запрошення друзів, речі, в нас є різні групи ВКонтакті. Запрошення на електронну розсилку, таке, от, як я сказав. Це так звана та штука, що я показував, це є лендінг. У нас на кожен сайт є свій лендінг. Так, так, де тільки є форма підписки. Ні, це ManyLight. От і робить, так. Да. Ідемо далі. Тепер дивіться, для створення бази потенційних... Так, да, я вже приїхав. Після обдзвона і синхронізації поштових серверів з соціальними мережами формуємо базу емейл і смс-розсилки. Рекомендую для початку сервіс Fiji. Користуєтесь ним чи ні? Ну, то дивіться, візьміть дуже файний сервіс, запишіть собі. FEDG. Чим класний, бо безплатний. Так. І якщо у вас, дивіться, там... І одразу вас навіть не викуплять. Да? Я скільки то слав, розказали прожити гроші. Я слав через них все, що я тільки не слав. В них можна до 3000 емейлів, у вас не маєте мати 3000 емейлів. Можна слати безплатно 3000 людей різного розсилку. Де взяти емейли? Дивіться, я вам скажу, саме простий спосіб взяти емейли. Послухайте, саме простий спосіб. Берете своїх друзів, знайомих, родину, коханців, коханок і їхніх любовників, да? І кажете, слухайте, дай я стягну твої емейли. Ну вони більшість погодяться. А що ти будеш робити? Я буду слати про нерухомість самі пропозиції. Вони ж не будуть знати, що ти мені дав. От у вас база емейлів з'явилася. Ще є фішка інша. Знаєш ту фішку? Створюєш на Yahoo ящик. Yahoo — це не я не матюкаю, це такий ящик. Це Yahoo. Ну, Yahoo.com. Yahoo.com. Створюєте ящик і синхронізуєте його своїм Gmail і Facebook. І воно все стане всі емейли. До речі, я вже маю на тебе клієнта. Тітку з Ковеля, вона хоче, щоб ти її фічі зробила. За деньги? Ну, за менше, ніж мені, але... Оля... Знаєш? О, вже ми тебе продали. Значить, Yahoo.com і стягують... Зараз ми зробимо перерву, ще чуть-чуть. Ми просто таку ту частину першу пройдемо. Далі. І дуже класна штука є. На Fiji є сама крута смс-розсилка, це на Fiji. За 15 копійок. Чим класне саме, вона вроді 15 копійок гроші коштує. Але всі це зробить, тому що на Київстарі коштує 18 копійок. Так як у нас зараз, скільки раз бачить, понад 3 тисячі вже телефонів. Я послав на 3 тисячі, уявляєте, що таке? На 3 тисячі одним кліком. Мені там сьогодні вона говорить, Любомир, ти мені 8 ранку шлеш смс-ки. Типа, я сиджу дурак і шлю смс-ки, так? Да? Таня з вечора зарядила в сервіс і запланувала на 8. Ми ще в обід, з нею узгодили, ну, як там смс-ка виглядає. Вона запланувала, чому на 8 ранку? Бо людина якась встала, і тут же пишається двіж, тут сорець ходила, тут же вона п'є каву, тут пім-пім-пім. Зранку ще інформацію сприймають. Да. І вона подивиться по-любому, хто її зранку вже скинув смс-ку. Тобто 8 моя ранку... Моя мама не подивиться, бо не вміє. Моя мама не подивиться, бо не вміє. Я поняв. Ну, але більшість дивиться, чим класно смс? СМС-ки відкриваються, імейли не відкриваються. Якщо у вас 10% імейлів відкрито, шикарно. Якщо 3% кліпнуло, то дуже шикарно. І завжди має перевагу. Тобто імейл – це добре, але не дуже. Погана конверсія. Конверсія – це переведення потенційного клієнта в реальному. По оренді це якось нормально працює. От ми там давали всякі штуки, то люди зверталися. Бо продажі трохи по-другому. Дзвінок завжди круче, ніж імейл. А зустріч – це взагалі бомба. Тобто ваша задача – подати зустріч. Зустрітися з людиною. Але як правильно себе вести? Там є 5 компонентів. Там є відкриття, там є вияснення потреби, там є пропозиція, покручення кіно, там є об'явлення ціни правильним способом, там є покладення заперечень правильним способом, там є закриття зділки правильним способом, і там є до продажа правильним способом. Тобто вже тема іншої бесіди. Так. Перша недорога платна реклама. Рекламні газети, ваш магазин, платні спеціальні спеціалізовані площадки. Дуже рекомендую Selbik.
Бомб 2 штука, Селбік. Дуже рекомендую до Мрія UA. Ну що є, щоб тут натрало? Ні. До Мрія є. Так я так вже так прямо, я ж трохи мушу задобудити людей, щоб так не це, щоб якісь пробіли були. Селбік, Домрія UA. Реклама ВКонтакті, хороша штука. Що таке питання? Платна реклама ВКонтакті. А Фейсбук взагалі є бомбова штука. Фейсбуку, якщо у вас є фанпейдж, там можна розрекламувати якийсь свій текст, щоб його ліпше бачили. Я таке робив. Ще таке питання. Ну от мені здається, що от Яндекс і Гуглі. Там вже дуже багато людей просто заходять, вони реально хочуть купити нерухомість, а просто заходять, цікавляться, подивитися. Буває таке, так. Да. Дуже багато великих людей збувається, і там тільки другі. Тому зараз я вам скажу фішку, як можна зробити це безплатно. Нерухомість. Бім. А де ми? А чого нас тут нема? Або ми, бачите? І це нічого не коштує. Це все оптимізація можна. Це все оптимізоване. А на Яндексі ми самого верху. А як ми так зробили? Як ми так зробили? Дивіться, у вас на сайті має появлятися. Це не все, я тобі скажу, саме проста оптимізація. 200 статей напиши і маєш все оптимізацію. Заставте своїх працівників, вони ж не будуть хотіти нічого, вони взагалі нічого не хочуть. Але ну ви для того є, щоб що таке менеджмент? Знаєте, що менеджмент чи ні? По-справжньому. Це ти втілюєш свої цілі за рахунок інших людей, так. Да. А яким способом? Казав Аль Капоне, це придумав. З помощью доброго слова. Тільки доброго слова. Но з помощью доброго слова і пістолета можна добитися гораздо більшого, чим тільки з помощью доброго слова. А з помощью доброго слова, пістолета і мішка з деньгами, казав Аль Капоне, можна добитися практично всього. Тобто, але тільки добре слово має бути. Система мотивації, яку можна думати. Вам треба написати 200 статей. Система мотивації, на якийсь конкурс зробити. Дивіться, на сайті має бути контент. Що таке контент? Ви берете з різних. Ну, дивіться, я вам сказав, але попробуй зробити 200, так? Якщо ти один. А якщо тебе команда, це не складно. Якщо тебе команда десь 20 чоловік. І вони не хочуть, але ти все-таки заставив, да? Хтось піде, хтось там обідеться на тебе, да? Але все-таки частина, більше частина не погодиться. І в кінці хто виграє, я, там вони виграють, в першу чергу. Тому що вони ніколи стільки не заробляли, як до мене. Ніколи. Приходять хлопці, людина, яка приходить, не має вищої освіти, вона 5 тисяч доларів заробляє місяць. Прийшла тітка вагітна на 9 місяці, 5 тисяч доларів заробила на минулому місяці. Ну, але треба було всіх перше заставити, зґвалтувати, коротше, щоб вони робили те, що потрібно. Бо люди, чому люди не хочуть робити? Людина є така штука, називається мозк рептилії. Людині, от щось нове дає, чим старша людина, тим вона більш консервативна. Все нове людина сприймає як загрозу. І хтось має бути такий зовнішній фактор, який дає волшебний пендель. І пхає тебе. Беріть 200 статей на різні теми. Де ви берете ті статті? Ви берете ті статті з різних сайтів, шукаєш, там, наприклад, як уникнути шахрайства нерухомості. Як дешевше продати нерухомість, як краще купити нерухомість, як взяти в оренду нерухомість, міняєте місця абзацами і вставляєте спеціальні слова. Які ж... Невелика. І вставляєте туди ще деякі спеціальні слова. Ми зараз подивимося гарно Яндекс і Гуглі. Старайтеся, щоб люди там лайкали в соцмережах через Яндекс, теж дуже. Навіть групи ВКонтакті. А тобі як файно видно преамбулу, бач? І наші телефончики. А що знаєте, Дмитро? Ви зробите таку фігню, коли ви збиваєте ваш сайт, там було типу як оренда окремим пунктом. Там, а як зробити? Продаж. Ваше турамісто він вам тут зробить. А в мене таке по туризмі. О, бачите? Бачите Яндекс, бачите карту. Тата, я знаю, тата. У мене таке в туризмі є. А ну де, тут напишем нерухомість купити. У вас є сайт? А от дивіться, бачите, де ми в третьому місці в Яндексі. Ну як ці статті писати? Куди? Ну і ще одне, чому у нас така от пошуковість нормальна? Тому що на наш сайт заходять десятки людей з різних IP-адрес. А чому вони там заходять? Ну бо їх заставляється заходити на сайт, а вони не хочуть заходити, але ти їх кажуть, заходьте, бляха. Зрозумієте, тільки в тому, що скільки заходить, як там. Там ще трошки зараз трохи помінялося.
Зараз Google Яндекс трошки інакше купує ваш сайт. Ви ж на сайті зробити таку фіню, що можна... Подивимося, зробимо один. Да-да. От у вас є ріелтор. Ви собі зробити на сайті таку фіню, щоб кожне оголошення можна було назвати, прокоментувати в соцсетях, ВКонтакті, Фейсбуці. У нас є таке. Є? І всюди хто хоче мереж. Я не бачу. Увага, але запиши, нам треба, щоб ото відображалося, так як в туризмі, знаєш, там типу по пунктах, по те, що він говорить. Ні, але зробіть так, щоб кожного дня лайкали в своїй соцмережі, воно дуже піднімає поїздку. Перша недорога платна реклама. І платну рекламу треба робити. Платну краще. І обов'язково треба замірювати результати після того, як ти. Наприклад, от я пробував робити за кліки, потім послугу тебе зробив за покази, я ж то все на вус мотаю. І за покази в мене вийшло, що за ті самі гроші я мав в 4 рази більшу клікабельність. Тобто за ті самі гроші я мав клікабельність в 4 рази більшу ВКонтакті. Хоча всі кажуть, що треба... Неправда. Є пай пер клік, а є покази. Покази дешевші, ефективніші. Але тут інакше, ви просто грамотно склали оголошення. Мене перед тим не пускали, казали, що я типа не порушив правила, але потім... Ні, просто як неправильно складеш оголошення. Тепер дивіться, система мотивації, яка стимулює продажі фінансово і нефінансово. Через 2-3 місяці, коли буде статистика, повна коректировка, зарплата плюс процент. Дивіться, не треба робити тільки одні проценти. На початку ви говорите, ми працюємо. Дивіться, скільки вас новички отримують? Ага, 30 дуже, до речі, мудро. У вас диференційовано. 30 до 70, 70 до 30. А як ви переходите? От, які критерії є переходу? Вони вже там час працювали і заробили там. А яка це сума? Вони знають, яка це сума? Ні. Чи так ви на око собі? От ти мені сподобалось, гарно усміхався, ну давай я тобі дам 50%. Дивіться, це має бути конкретні суми, від яких ви штовхуєтеся. Як тут ще раз пояснити, тобто 30 на 70 чи якомусь суть. Ну дивіться, є різні схеми, да? Кожного ми через різні схеми проходили. Пропишіть для себе певні суми, від яких буде інший відсоток. Це має бути абсолютно конкретна вимірювана схема. У мене є та схема, ну для майстер-класу це трохи забагато вже буде того всього. Наприклад, і ще одне рекомендую, новачкам потрібно дуже мало відсотків. Тому що вони і так, ви їм користь приносите, ви їх вчите. Ставка від певного обороту. Дуже добре, коли зарплата не оплачується, зразу вся при зділці. Так, до кому. Ні, частина зразу, а частина в кінці місяця. Ця частина виплатиться в кінці місяця тільки тоді, якщо людина буде шануватися, а не пантуватися. Якщо пантується, вибачте, вже отримав своє. Ми, у нас природа така. Нас треба так от всіх. Тобто, я так зрозумів, що треба створити якусь там продав. Тобто, повністю в пунктах розписати. Ти там продав на $1000, у тебе стільки тобі. Да. Продав на $5000, у тебе стільки тобі. Продав на 10 тисяч. Дивіться, приблизно вже оговорю схему. Починається все весілля від $500. $100 вже. Це одна зділка. Ну, може бути оренда. То, але вас не цікавить, чи оренда, чи ви кажете, які гроші принесені. Потім ви підсумовуєте, тобто є базова якась ставка, базова ставка. Ви від тої базової ставки пляшете, від базової ставки. Люди отримують зразу. Але в кінці ви підраховуєте знову, воно трохи мінінгіту є. Але дивіться, в кінці люди наші оба прийшов, наша отримала премію, відсоток інший. І ще й ставку якусь. Але ставка тільки тоді, коли певний об'єм є. Тобто багато системи... Це та саме, ті самі гроші просто не ділиться на частини. Тобто, щоб людина мала дуже багато стимулів працювати крюків більше. Крюків тримати тебе, так. Да. І стримати тобто, більше, так. Тобто, ти так само, щоб в мене все зразу получало, що вона вже все зразу получила. Бо в результаті більшість людей, що відбувається з більшістю людьми. Вона працювала в тебе, зробила гроші, і ти заробляв. Вона йде від тебе геть, і ти не заробляєш, і вона ніхто не заробляє. В результаті всі програли. То ти маєш бути мудріший, передбачити такі всі моменти і зробити так, щоб та система мотивації тримала людину. Яка ставка має бути мінімальним від чого? Від об'єму. Від об'єму. Від об'єму. Ну, може приблизно. Ну, від 500 гривень до там до 2 до 3 тисяч. Ну, дивіться скільки. Ну, скільки вам ти прийшло, навіть не мусить бути там 3 тисяч, якщо вам прийшло там 2 тисячі. Тобто, але знову ж таки, від його продажу. На початку, послухай, як треба зробити взагалі. Кожен бізнес по-різному, і тебе буде різний оборот. Спочатку ти даєш конкретний процент. Дуже правильно в них. Новачки 30% отримують. Коли людина, от я колись не переключився, то 50 і було 55. А тим людям треба вже було не 50. Їм треба було бути засмічені гроші. Новачкам, тоді я вже помудрішав, коли від мене відійшло цілий отряд озброєний.
Але тоді треба було зробити, що от тим новачкам платити менше, а досвідченням платити значно більше. Ну, так. Хоча знову ж таки, не завжди, якщо ти піднімаєш сильний відсоток, людина там більшу мотивацію має. Ну, але не то, що більшу мотивацію, людина просто більше себе, найменше чи ви оплачуєте оголошення в вашому магазині людям, чи не оплачуєте? За свій рахунок. Скільки? А всі оплачуєте завжди, чи оплачуєте тільки тим, коли хтось зробив того? Всім порівну стараються. І деякі падлюки, що роблять? Бачите, це не сезон, або не стоять. Добрий день, я така досвідчена ріалка, що візьміть мене на роботу. Прийшла, ти її побачив оголошення, вона причекала період і звалила від тебе. Є таке? Тому для мене приходить досвідчена ріалка, я тобі рекламу оплачувати не буду. Ти вже освічений, так? Як віддав відсотки. Зробиш тільки продаж, зараз я тобі оплачую, на другий місяць. Пройшов місяць знову, дивимося, не був продаж, значить не оплачує. Дуже все диференційовано має бути. Крім того, всі люди діляться на три категорії продажників. Є суперзвізди, є основна маса і є слабенькі. Слабеньких ми поступово очікуємо. Тобто? Ну, то суботи, якщо ординарно подається, то може... Але сама основа — це якась не звізди. Сама основа — це якась тяга. Ну, середня, да. Але все одно, якщо людина гарно продає, якщо людина гарно продає, якщо людина гарно продає, якщо людина гарно продає, вона від тебе тут не пішла. В такому випадку. Так. Створення і наповнення свого блога по нерухомості на базі WordPress, запам'ятайте. Саме гірше, коли це буде Joomla, прикольно, красивий дизайн, але ви не зможете адмініструвати, бо вона дуже складна, Joomla. Вона складна, тут просто тримати ази. Да. Вона а WordPress, він тупий, як валяно, і дуже-дуже прикольний. Бо Joomla більше, вона як великий портал, вона більш функціональна, має більше модулів. Дивіться, і дуже важливий принцип, що має бути. Який то вже час виконує базу нерухомості. Саме гірше, що буває. От в нерухомість, як правило, агенти не сидять в офісі. Ну, по оренді може сидять, а в продажах не сидять. Чому їм сидіти в офісі? І виходить так, у нас колись була база оця РІС. Наприклад, мене питається, що у вас є по трьохкімнатних квартирах? А я звідки знаю, що в мене є? Мені треба зайти в офіс, подивитися, що було. Тепер у нас онлайн. Я заходжу собі в смартфон і кажу, от в мене є. Що в мене є. Потім. А не пробували, що з іншими агентствами, то, щоб створити спільну базу даних? А для чого їх у нас своїх багато? Ну, що багато було таке? Це такі були справи, але то, що не всі готові, так не можна. Ні, ну зробити, розумієте, є зробити до програміста, тобто вона база даних захищена. От є один, тобто вони всі пов'язані і вони захищені, кожна база даних захищена. Тобто ви, наприклад, не можете взяти базу даних. Зараз є отой мужик, що приїжджав до мене з Дніпропетровська, він типу зараз пропонує штуку. Просто, як правило, ця штука є, знаєш, що вони роблять? Вони мають доступ до тієї бази, і вони, той, хто це придумав, має доступ до всього. Так. І, наприклад, от база РІС, вони від Золотої Арки. Золота Арка бачить всі твої об'єкти. Що вони кажуть, ні. Розумієте, то з Харкова чи з Дніпропетровська? Золота Арка в нас у Львові. Ні, а з Харкова? З Харкова. Да. Вони потім приїжджають сюди, створюють свою фірму, агентство нерухомості, і мають всі доступ до бази, все знають про тебе. Ну. Але дивіться, суть не в тому, що є, от програміст може... Чи є площадка, того й тапочки. Є декілька рівнів таких от взаємовідносин. Да? Перший — це є просто продажі. Ми продаємо і нас нічого не поєднує. Другий рівень — це ігра, в нас якась іграє. Третій рівень — у нас вже є певна типу, соціальна там, група. А саме крутий рівень — у нас є площадка якась, на якій ми тут дружимо і бавимося. Хто хоче площадку, той і... Ні, ну розумієте, просто зараз можна зробити так, от є, наприклад, сайт, тобто... Просто сайт підгружає якусь систему. Поняв, Реза, давай ми закінчимо дуже багато. Так, створення і наповнення свого блогу, агенти своїми об'єктами наповняють його самі. Просто послухайте мене. А статті розміщує адміністратор. Не треба, щоб агенти розміщали статті. На ньому вони дають, але він розміщає. Обов'язково має бути, крім бази, пропозиції форми, емейл-прописки, віджити ваших груп, лендінг-пейдж має бути. Давайте я вам покажу, що має бути обов'язково на сайті, на будь-якому. Відкривати вам нерухомість чи туризм? Що вам відкрити? Нерухомість, поняв. Що має бути обов'язково на будь-якому сайті? Це просто апріорі. Має бути на сайті обов'язково, ну це, понятно, менюшка, має бути форма підписки. І телефон, щоб було, не важко було на що шукати. Воно по-іншому відображається, просто так проектор покаже. А може, воно все в одному рядку буде. Ні, я не діяв тут взагалі.
Якби був ріелтор, робота ріелтора поглинає повністю. Тобі будуть дзвонити день і ніч, і ти не зможеш ні думати, ні працювати, нічого. Є форма підписки, є от контактна форма така є. Обов'язково, що дуже важливо, щоб було. Має бути обов'язково кнопка соцмереж. От такі от віджети соцмереж мають бути. Бачите, ця група. Де є кнопки соцмереж? Що я тут не бачу їх? Одну дитину, у вас немає. Має бути кнопка, що ти нажимаєш, і воно тут сразу... Тут має. То не видно, просто відображає проектор. Тут є збоку? Є. Таня, вони є збоку тут? Отут вони є? Ні, дивіться, відкрите оголошення. Зараз відкриваємо. Вот є кнопки, вот є шари, кнопки соцмереж. І я нажав, і воно з'являється в мене оголошення на Facebook. Ви робіть, що до вас ріелтори кожен день робили. Дві стрімки, воно... Ну, ріелтори взагалі люди специфічні. А во є. Нам ще треба такого штуки. Всюди кнопки соцмереж вкладати тільки можна. Який ваш сайт, дівчата? Зараз я тільки закінчу ще з тим. Так, лендінг пейдж, тому і так далі. Що ти казав, Назар? Ви зробіть форму підписки на сайті. Ставте якусь пропозицію, ще там. Щоб люди більше залишали, бо вони нажати на кнопку, вони переходять в іншу сторінку, вони тікають з вашої сторінки. Ну, в нерухомості так трошки... Насправді, як роблять більшість ріалторських агентств? Вони просто шлють розсилки постійно. От є такі, що шлють, тобі шлють, там попередгет листів, бляха. Ми беремо ту базу собі, ставимо і все. А коли я шлю через Фіджі, в нас не відкриті емейли. Ніхто моїх емейлів не може стинути, ніхто не бачить емейлів. Через Фіджі, коли я шлю через емейли, лайк. А наша вони бачать? Ну, наприклад, для чого? Наприклад, якщо ви шлете через Бук, звичайно, відкриті всі емейли. Я беру ті всі емейли, собі гопу в базу ставлю. Скриту копію робити. Ну, скільки можете зараз послати листів? Не зміг зв'язуватися на фічі, просто повідомити на слово. Довго пояснювати. Так, 13-й крок. Дивіться, завершення головних, ми вже закінчуємо, ми робимо перерву. Стандартизація роботи, анкети клієнтів, договори, інструкції, скрипти, звіти. У вас має бути обов'язково щоденний звіт. До речі, хто що п'є? Кажіть. Ну, типа... Чай. Я чайок. Хто підійміть руку, хто каву? Одну каву, решта встачай. Має бути обов'язково, дивіться, в нас кожного дня, так, давайте я вам покажу дещо, що будемо. Краще раз побачити, 700 раз почути. Я не кажу, що все ідеально, але воно має бути якісь точки дотику і зцепляти людей, а не просто... Який там в мене пароль? Нагадай мені. Ти, Ханько, ходи, мені скажеш на вухо. Добре, краще. А, так, я задав. Ні, що ти неправильно набрала. А мова українська? Де та мова зараз? Тільки не просіть на зарані російській мові робити нічого. Але можна на площадці зробити. Площадці він не важко. Він є на площадці. Ви, по-перше, за нього постійно мусите бути платити. На безплатний на площадці. Ви за нього треба бути платити. Чого я не можу зайти? В той момент ви його не можете контакти. Не можу. Не вводиться. А в мене 2004, це так? А, все, я набрав. То за мене такий. Ну, сюди не є безплатний. Я вже люблю, що в мене вже все класно, ви відлагодні. Так, дивіться, от зараз заходимо в групу. Заходимо. До речі, дуже вигляда реклама в ньому. Дуже гарно спочатку. Бачите, наприклад, закрита група по туризму. Ще ми тут обмінюємо з різною інформацією. Є звіти і є плани. Людина пише, що вона зробила протягом дня і що вона збирається зробити, от, наприклад. Та ніхто не бачить кримінал. Є довгові люди, от вона продає, а вона я не буду того робити, я не хочу. Але вона прибуде приймати там своїми предметами. Я розумію, дивіться, вже не ламайте те, що працює. Бо можна перегнути палку. І
тобі ще дуже непросто ж перестроїти. Стоїть новий відділ так все. І вже в одному очків чи так. А потім плавно вийти їх тягнути. Ну з такими консерваторами, їх треба з ними вести довго бесі. У нас є одна чудова людина, Зоряна, да? Вона бухгалтер. Бухгалтер мене консервував, ну, апріорі. Я завжди знаю, люба в мене нововведення, але класна. Ну, вона не просто зловредна. Вона, ну, таких людей теж треба мати, які тебе трошки зупиняють. І ти її сидиш, і ми її, я її по 3 години торочу, нарешті вона то робить. Кажу, от ти знаєш, Любир, а є щось з того? Тобто, бачите? Ну от. І тут люди пишуть всякі, що вони робили. Ну, це по туризму, це так само і по всіх рештах темах. Я... Так само і по нерухомості, так само в мене в експресі закрита група є. Тобто таким чином ми, нам, у нас є своя площадка, на якій ми говоримо між собою. Скидаємо, спілкуємося. І є зобов'язання щодня це зробити, крім неділі. Щодня. І в суботу. А що воно займає часу 2 хвилини, господі? Я їм дав готовий шаблон, тільки треба вставити. Так, хорошо. На чому останнє вже ми це йдемо трохи. Дивіться, ми все маємо прописувати. Я вам дещо дав своє, бачите, маєте вже готове. Все прописуємо і требуємо від персоналу неукоснительного виконання стандарту за системою. А, да, стандарта. За системою дивляться два найбільш лояльних до вас людини. Керівник відділу продаж, він зацікавлений фінансово. І адміністратор, бо він отримує зарплату від вас. Якщо не лояльний, значить не лояльний. Так, далі що ми робимо? Масштабуємо відділ продаж. Після того, коли ви вже трошки остаканилися, по чуть-чуть, тоді ми вже маємо цифри, і вже ми тоді робимо... Спочатку просто по відсоток людина отримає, причому маленький відсоток. І так, хто її веде, от, наприклад, я взяв, от, наприклад, якби я взяв зараз на Назара, я би закріпив його, на Назара маленький відсоток, бо він не реалізатор, на жаль, да? Але той, хто його буде вести, він не називається зразу, ну, він називається вже керівником, бо в нас сформований відділ. Якби було по-новий, я би не назвав ніколи його керівником, я би назвав куратором. Заслужити бути керівником. А чому не можна зразу робити керівниками, а треба перше робити куратором? По-перше, наші люди, да, ні, навіть не через то. Якщо він керівник, це вже його доля по житті. А ти кажеш, ти перше покажи, що ти керівник, ти перше куратор, а потім будеш керівником. Керівник це надовго, а куратор до тих пір, поки людина не стане стажером, менеджером. Все, тоді вже він не твій. Тоді ти дивишся, варто тобі стоїть, кого ми беремо керівниками там, як ви думаєте? А ну. Взагалі, якби ви працювали, ми ставимо керівником людину, яка тобі допомагає, не напрягає. Якщо ти людина суперспеціаліст, але якщо кожна фігня, вона тобі... Ну, тобто вона самостійна, вона повністю... На самостійна, так, так. Якщо ти їй говориш, зроби мені таке, таке, таке. Людина каже, а як зробити? Так я одній недавно людині сказав. Я, мене просто... Ну, добре, що я вийшов, бо я би її вбатюкав. Я кажу, будь ласка, візьми от цей, і ви... Ну, у нас така штука, якщо ви будете через нас їхати подорожувати, то до вас приїде додому таксі, відвезе вас в аеропорт. Або вона до поїзда, або до автобусу. Ну, прикольно, мілочно, приємно. Знаєте, зранку цього таксі чекає. І ми собі це оплачуємо. Я кажу, візьми от телефони, давай, Любомир, а що мені їм говорити? Я кажу, ну таксі виключи. Любомир, а як мені маєте заплатити? Любомир, а як мені зробити так, щоб таксіст повірив мені, що я йому буду платити? А Любомир, це задача 10-річної дитини. Якщо ви чуєте таке від людини, ні керівник знає ніколи не буде, навряд чи і продажник знає буде. Є така штука, от як гарно пов'язати, називається письмо Гарсія. Хто чув таке? Доставити письмо Гарсія. Це було ще від Ернесто Че Гевара. Ернесто Че Гевара сказав одному, каже, там генерал Гарсія, десь там ходить по джунглях. Знаєте, там йому листа. Чувак, знаєте, що сказав? Що ви сказали? Чуєте, десь там в джунглях ходить генерал Гарсія, знаєте, там йому листа. Ваша реакція. Каже, а де? Конкретно. А він теж не знає, де ти Гарсія, правильно? І він, наприклад, а вдруг мене б'ють? Мужик мовчки взяв. І через 3 тижні письмо Гарсія було ставлено. Він попадав в полон, і десь там Бог не що знайшлося, да? Але нікого нічого, лист був доставлений. От такі от люди, дуже гарно мені сподобалося в цьому маркетингу, до речі, дуже багато вже нас навчило, то вся ця тема. Лідер – це та людина, на якій закінчується проблема. От якщо ви дали комусь, було проблеми, десь стало проблеми, бо от саме класні люди.
Але якщо ви дали одну проблему, а з неї винесло 8, краще позбутися такої людини ізначально. Мартин, людина потім від тебе хоче. Розкажи мені, подай мені, зроби зробити. Ну, маркетингу трошки інша штука. Маркетингу треба, щоб ти зразу заплатив гроші, там є така штука. Тому ми так і припрошуємо трохи. А тут їм не треба нічого платити. Ми їм даємо на халяву професію. Систему, ти систему... Професію даємо, роботу. Чайок, дівчата. Тепер дивіться. Масштабування. Оприділяємо, тобто ви берете ту людину, яка до вас лояльна, і яка досвідчена, і яка вирішує проблеми, а не створює вам їх. Якщо у вас, вам тяжко з тою людиною мати справу з одною, то уявляєте, що вона 5 клонів собі зробить таких. І вони вам голову відвіхнуть. Це як системи в пілоті компанії, там співпраці, там власники взагалі не знають, хто там немає. От зараз ми взяли Катю по туризму. Тьфу-тьфу-тьфу. Сказано зробило. Прийшла дівчинка, чи вона вже заступна директора. І вона ні в року заробляє. Їй 23 роки. Прийшла до мене в нерухомість. Дивлюся. Я кажу, а вона постійно, вона жила на Криті, постійно мені розказує якусь не про туризм. Я кажу, слухайте, який тебе варіант? Та ходи до нас в туризм. Пішла в туризм, перший же, на другий місяць лупанула 16 тисяч оборотів. Та чорненька. Чорненька така, так. Ну та що в 20 сходила. Ну, молодець. Матьора. Як можна на туризм? Ні, в мене є свій схелі та інше. А оце звичайна турфірма. Але ми просто використовуємо деякі моменти, які використовують мережеві маркетинг. Обзвін своїх знайомих, ну, типу такі методи. Тому що в нас є конкурентна перевага. Я знаю методи, як працює інший бізнес. А люди, як правило, цим одним впираються і так працюють, як всі. Але це ніяк і не мережеві. Ви так само їдете від турфкомпанії, вам, ну, звичайно, все. Тепер дивіться, ви берете тих, спочатку вони просто куратори, то є, получають процент від своїх людей, тільки на время стажировки. Більш досвідчені будуть ділитися своїм досвідом з новенькими. Потім все повториться по новому кругу. Керує новими керівниками той, хто раніше був керівником відділу продаж. А тепер він вже большой руководитель. Це вже другий рівень. От коли у вас буде... Дивіться, насправді знаєте, коли наступає от, вже от рівень розпорядника рояля? Коли не ти керуєш, а коли в тебе є хтось, хто керує замість тебе. От тоді ти вже можеш трошки розслабитися. Але там нові загрози виникають. Якщо хочете знати, чи ви бізнесмен, поїдьте на тиждень віддихати і виключити телефон. Якщо бізнес не розвалиться, то ви бізнесмен. Той, хто раніше був, його повишаємо до свого замістителя. Якщо він не справляється, заміняємо його на кимось іншим. Зразу причому. У нас була одна дівчинка, досвідчена по туризму. Суперпродажник, класно, але вона не дає собі ради як керівник. Сказали, не зробили, або виникла проблема, сказали, не приїхала, сказали не то, ну, чик поміняли на іншу, яка не досвідчена. Ще одне, дивіться, дуже важливий момент. Професіоналізм можна навчити, характер не поміняєш. Беремо не професіоналів, беремо людей, які до вас лояльні і які мають власний характер. Які от відповідальні сильно люди. Ну, ще мені здається, що коли молоді люди, то їм краще діє, що... І можна... ще одне, просто повірте на слово. Набагато чесніші люди – це жінки. Менше намахують. Більше відкриті, менше мірюються. Жінками краще працювати. Ну, може, я вам чоловік так говорю, да? Но жінки чесніші люди, ніж хлопи. Чоловік хоче заробляти більше, він зразу починає... Чоловік часто тупіший, ніж жінка, особливо молодий чоловік. Але амбіції розпирають. І, ну, тому я дуже фільтрую. У мене майже одні жінки працюють. Дуже-дуже рідко, мужиків, я придивляюся. Так, дуже рідко. Мужики дуже талановиті бувають, але в основному мужики для продажі більше годяться. Краще жінки. Для ріелторів, про ще таке даємо одну фішку. Берете людей на ріелторську роботу і не беріть відмінників. Не дають збирати. Троєшники, четверошники, тих, що викручуються, тих шестряків. Бо відмінник, очі слізами наповнилися і вже вмер, бо не похвалили, так, а по головці не поглазили. Це має бути троєшник. Троєшник, так. Та й людина сказав, прийшов тих, хто міг. Мільярдер каже, відмінники встаньте, потім сідайте, троєчники встаньте, ставки, відмінники, подивіться на них, вони вас керують на роботу. 100%. Ні, ну, є різні троєчники, є просто ліниві, ну, є люди різні, є люди ліниві і розумні, є люди тупо ліниві, є люди дуже розумні і роботящі. Є, ну,
А є люди... Поважно відмінник – це та людина, яка там сюди. Вона от знає, що... Як правило, керівники – це люди ліниві і розумні, і сильно розумні. І чим... Ні, ну то не означає ліниві. Це означає, що на певних етапах та людина може дуже сильно працювати, ради того, щоб потім... Ну це ліниві – це як в тому плані, коли я там лінивий, там, він тому що це... Керує... Так, и в разросшемся отделе продаж, слухай, Таня, должен быть обязательно маркетолог, который в то же время может исполнять функции ревизора. И он подотчет не только вам. Ну и такие вот важливые штуки. Все, что вы не контролюете, вы не замеряете, есть такая штука, входящий поток. Мы его створим, это реклама фактично, это lead generation. Мы его створим чем? Дзвінками, рекламою. Ми його створюємо отими оголошеннями, але lead generation, він не продає нічого, він просто створює потік клієнтів. Це клієнти гарячі, да. Холодні, теплі. Тобто холодні клієнти, це просто... Треба, щоб не було взагалі холодних, треба має бути завжди претендент. Спочатку всі клієнти... Почекай, назад, послухай. Є така штука, називається претендент. Треба знайти якийсь прецедент завжди. Що таке прецедент? Це якась така зацепочка. От, наприклад, каже, мені вас рекомендував такий-то. Або якщо ти не маєш взагалі ніякого прецедента, і ми з вами там були знайомі, або... Ні. Я вам дзвоню зараз, я зараз на вашому сайті. Це прецедент теж. Ти поясни, чому ти типа, людині подзвонив. Не так, типа, я вас... Або, наприклад, може бути прецедентом. Ми от створили спеціальний скрипт. Ми стягнули сайт у нашому по нерухомості. І говоримо. Доброго дня, ви в нас є в базі нерухомості. Наша компанія має два напрямки. Туризм і нерухомість. Будь ласка, ви цього року відчували? Що людина не відповіла, ми говоримо далі. Ви знаєте, чому я питаю? Тому що у нас це для... нас компанія має... Тобто мережева компанія... Ну, у нас багато офісів, якось там так написано. Значить, скрипти пишіть навіть для себе. Класно говорити по шпаргалці. Складіть. І ще одне, бо ви коли імпровізуєте, у вас може бути різний стан. У вас може бути позитивний стан, не буде класно говорити. У вас може бути подавлений стан, у вас щось образив, у вас щось болить, ви будете тупити. Краще запишіть і дивіться в шпаргалку. Це набагато, а саме, не дай Бог, не давайте імпровізувати новачкам. Оце от треба завіряти. Середній чек, повторні продажі. Тепер деякі такі циферки. Чекайте, не туди я поїхав. Так, не починайте з платної реклами, краще така, саме головне це відвір і базова підготовка людей. Входящий поток треба робити безплатний або дуже недорогий. Обзвін, розклейка, обхід, безплатні площадки об'явлені, собственний власний сайт, Сландо, Real Estate, соцсеті, імейл-розсилка. Як збільшити прибуток? Саме легше зробити підняти маржу. Не рекламу лупити, а в маржу. Як зробити маржу? От ми вчили своїх ріелторів, як маржу збільшити. Дивіться, дуже просто. І я показував, що це реально. Я людей не знаю, я на завдатку постійно збільшую винагороду. Що ми робимо? Я кажу, ти хочеш назвати свою винагороду яку? $2000? В думці додай 30%. І скажи 2600. Є така штука, насправді, ніколи не починайте з мінімальної пропозиції. Завжди трошки завищуйте пропозицію. Якщо людина торгується. І навіть якщо людина сторгується, тебе стисне, вона принаймні більше не буде з тебе просити. Тому що вона знає, що це приділ. Друге правило переговорів. Коли ти уступаєш, що треба робити? Треба обмінювати на щось інше. І третє. Не просять, не даєш. Таке питання не було? Уяви собі. Ви взяли, купили якісь мешти. Де до каси? А давайте я вам дам ще 5% знижки. А давайте я вам ще дам 10 рублів. А ви знаєте, пані Меш? Алю, що з цим мешком не так, правильно? Я ще таке питання. Забувся людина, ти продаєш, от, якщо ти квартиру тобі продала там $20,000, так? А ти там знайшов клієнта за 23-24 тисячі доларів. Тобто що решта твоя комісія чи як може теж? Ні, воно, ну бачиш, ну він не знає, бачите, нам дам смішні питання. Насправді, які є джерела доходів, там, до речі, тебе є джерела доходів, які потрібні. За покази ми не беремо нічого грошей. Хоча деякі міста умудрились брати навіть за покази. Це якби таке зробити, домовитись між всіма. Дивіться. Просто один скаже, я не буду. Тепер дивіться, звідки ми беремо. Наприклад, наші послуги в середньому від 3 до 5%. Яким чином це ділиться? Ну, наприклад, тут є об'єкт 100 тисяч. 3% ми собі взяли, тобто 3 тисячі заробила фірма.
Якщо це є співпраця з іншою фірмою, половину ми даємо ті фірмі. Ну, звісно, якщо це якийсь приватний ріелтор, ми кажемо, ми підсовжуємо. Але вони інколи ще, так. Да, але інколи... Вони їдять рідко, але багато. Вони так хочуть зразу на одній зділці зробити багато. Тоді буває, як співпраця, як у вас внутрі співпраця ділиться? Як у вас внутрі ділиться співпраця? Внутрі. Стоп. Є ваш ріелтор, покупець. Від покупця є ріелтор від продавця. Як ви ділите між собою? Тобто 50 їм і зробіть рівше. Ну, чесне слово, послухайте мене. 40 на фірму по 30 їм. Їм має бути цікавіше працювати з вашою фірмою, чим з чужими. Тому що візьмемо 1000 доларів. 500 доларів тій фірмі, і вони по 250 отримали, правильно? 250 їм і 250 тоді фірма. Але якщо вони внутрі працюють, вони отримали не по 250, а по 300. Ви трошки менше получаєте, але ви трошки менше получаєте, але вам це вигідно. Ми так і робимо фактично. Якщо в нас внутрі. Тепер ще одне, якщо у вас внутрі, ви вистроїлася цепочка. Ну, ви не розумієте, про що ми говоримо. Тобто від покупця двоє, від продавця двоє, як ви будете ділити? Ну буває таке, що ми двоє ходили, показували. Було таке, за час, ті цепочки, або троє вистроїлося. Я вам казала їй, я так сказала тільки. Але всі поріну поділили. От, наприклад, зробила вам 1000 доларів Віталіка клієнта і. Що скільки фірму взяла? Скільки фірму взяла? Так само, як і троє, всі по 200 поріну. Присікайте це кальоним железом. Інакше ці цепочки будуть, вони тільки трошки роздупляться, у них будуть завжди цепочки. У нас така була свита, мені легше було, знаєте, як мужик наливав горілки. Наливає горілочки мужик, наливає. Тобі податківець, ну не лив, чекай, ну давай, на тобі 10 баксів. Та кожен день, тиждень підряд знімає з нього гроші. Мужик, ти знаєш, я податківець, ну що ж ти не доливаєш? Мені легше тобі 10 баксів дати, чим збити руку. Якщо у вас людина будує цепочки, позбудьте свою людину. Це найгірша херня, яка тільки може бути, тому що вона подає приклад іншим. І вона доводить, що вона дійсно, от я передав тій, то ж таке. У нас є так, в правилах записано. Є представник покупця, є представник продавця, амінь. Скільки вас там є, діліться між собою, все. Ну так, або якщо інша фірма, або дивіться, може бути таке, що є інша фірма, а від продавця, а від покупця троє наших ріелторів. От ти один показував, чи ти передав іншому? Так. А у вас є внутрі інформатори, внутрі на фірмі інформатори? Ні, ніяких інформаторів внутрі фірми. Бо за того будуть вас обкрадати теж. Це просто вас крадуть. Вас тупо обкрадають. Вони ж ні за що не платять. Ви що платите і за офіс, так, і так. Податки платите, і за плату, якщо у вас люди прийняті, платите, правильно? Так. І за комп'ютери ви маєте, і відповідальність на вас все висить. Вони ні за що не платять, але вас грабують. От, наприклад, мій об'єкт, моя квартира, вона пішла просто... Такі інформатори. Просто показала. Хто такі інформатори? У нас є зовнішні інформатори. Наприклад, от прийшла людина і сказала, в нас в туризмі інформатори, нормально. Ми розвиваємося, потім побачимо, як там буде далі. Але внутрі фірмі інформатора бути не може. Якщо ти ріелтор, ти ріелтор, менеджер продаж. Може бути, наприклад, є людина офіс-менеджер, да, вона інформатор, да, таке може бути. Но людина ріелтор-інформатор, алло, ти або продавець, або інформатор. Наприклад, дивися, саме крутий бізнес. Не треба ні бізнес, вообще, я готовий працювати. Я тобі кажу, слухай, я тобі зараз дам 3000 об'єктів, продаж без цього мені. Прикольно, да? Тобто я тобі знайшов якийсь об'єкт, каже, ти дурний назад, біжи, показуй той об'єкт. Ти пішов, показуєш, да? Ти не бізнесмен, ти його не вчив, ти не давав офісу, ти не давав документів. Він просто тобі сказав, от на вот. І потім фірма має заплатити йому 10%. Чужій людині так, ми платимо, але своїм ніфіга. Ти або ріелтор, або ти, як то, культурні сказати, хрезбугра. Отака от ситуація, наприклад, там моя квартира, мій об'єкт, так? Просто попросила ріелтора показати, скільки він має за це отримувати приблизно. Як? По продажах. Мій об'єкт, мій я понял, просто попросила показати. Просто поїхати показати. Нічого, ні копійки. Як нічого. То нас кажуть 50% за це давати. Стоп. А я колись тебе виручу. Да. І все. Я тебе виручу колись. Все. Цукерки, кава, це не є робота. Навіть за 10% ніхто не хоче слухати. Можна я буду показувати ваші об'єкти? Чесне слово. За цукерки? Ні, за це я буду, найміть мене, я вам буду показувати. Вообще модна робота, коротше. Чуєш, робота кур'єра, а тобі платять 10%. Ти не добиваєш, ти не даєш переговори, нічого. Халявщик їх виробити. Ви розумієте, ви втрачаєте за рік? Дивіться, ви насправді, якщо більше людей, ти більше втрачаєш.
Ви будували цепочку, ви там втратили 200 баксів. Далі, інформатор, ви втратили 50 баксів. Далі, показав, взяв, подзвонив, взяли. Ви за рік, дівчата, втратили, коротше, отакий крутейший подорож на Кіпр, крутейшу, з сім'єю, з дітьми. Всі халявні доходи, геть, ми живемо в капіталізмі. Приносиш користь, получаєш, не приносиш, до свидання. Ми державно установимося, де має бути. Да. Ми нікому нічого не должны. В державні спорі, там тримає штат, десятку. Тобто всі халявщики, і ще одне, дивіться. Ми не можемо так ніхто нічого взяти по контрольну ложку, і от тепер будемо. Ви сиді зробили певну схему, да? Розслабили. Ну тепер знаєте, що так не повинно бути. В якійсь мірі от тих перших всіх, з ким ви починали, треба позбутися. Вони вас знають ще слабким. Чуєте? Ще дурним. Слабким, дурним, довірчивим. Ті вже новенькі, вони вже бачать вас інші. Тому поступово від них звільнитися. Якщо вони вам опозицією є. Взагалі ніякої позиції не повинно бути. Ніякої позиції не може бути в приватній фірмі. Яка опозиція? Опозиція, йди собі, відкривай своє. Хто хоче, того може оформити. Як приватного? Ні, на роботу. На роботу приймаємо. Ні, якщо людина хоче, наприклад, от, людина хоче франчайзинг, наприклад. Відкривається, в мене от є Василь Іванів. Він має свій офіс, він приватний підприємець. Він називається Іван Нерухомець, але він входить в мережу. Я є незалежний підприємець, але я входжу в мережу моратурів. Але зато я йому все вчу, я йому все допомагаю, а він мені кожного місяця сплачує невеличку суму. Хай він зробить, скільки хоче. Мені кожного місяця гонео. Відчужить, відстігне. Згідно угоди, як відкати офіційно. А як же? Маржа, беріть, пийте, так. Конверсія, повторні продажі. Тобто дивіться, маржу, я вам казав, додавте трошки, середній чек як збільшити. Що таке середній чек? Це кількість продаж, сума поділена на кількість продаж, це середній чек. Щоб збільшити конверсію, треба вчити персонал нормально говорити. Що таке конверсія? Це потенційні, скільки ми заламали зділок. Знаєте що? Неправильною розмовою. І тільки в кінці входящий поток. Входящий поток – це реклама. Дивіться, уявіть собі. Ви лупанули реклами немерено. Ви лупанули реклами. Чуєте? Немерено клієнтів, всі дзвонять, але у вас тут післа, бенькі. Так. Я сьогодні буду одній тут фірмі. Ви знаєте, виходило, що я типу як чиновник якогось, я прошу її, щоб вона мені там просто сказала. Я просто дуже хитро купив позадяки так. Так. Вона, ну таких, знаєш, типа, яка. Юля. Вона не глупа жінка, ну але вона не розуміє, хто главний. Знаєш, типа, мов, от радянська система. Ви клієнт? Не мішайте працювати. Я ж працюю, чого вмішаєте? Чуть магазин прийшов клієнт, він не все складає там. Ти не мішайте працювати. Хоча насправді це я даю роботу, клієнт дає роботу тобі. Дзвоню, хотів розпочати це 10 тисяч пакетів. Позвонив на фірму, все спілкуємо, все нормально. Я вам перезвоню. Не перезвоню, дзвоню ще раз. Знов не перезвоню. Я йому 10 тисяч, я прохожу. Це дурдом, ото не перезвонюють, саме гірше. Прослідкуйте колись, що ваші, як ваші люди говорять, що вони віддзвонюють. Як можна зробити? Даю вам гарну дуже вправу. До речі, ми зараз ми проведемо таємного покупця по туризму. І по нерухомості теж проведемо. Ви берете, наймаєте, берете свою подругу якусь. Чи наймаєте когось навіть. От я тебе можу наняти. Ти прозванюєш людину, питання, а ти сидиш з боку і слухаєш. І ведеш статистику. Взагалі треба прослідкувати, всю цепочку. Всю цепочку від дзвінка до купівлі, всю воронку продаж цепочку купувати. І там такі можна цікаві штуки замітити. А як я теж до оптовика дзвоню, мені прайс лився 2 тижні всі. Uh-huh. А доки до начальника не подзвонив. Якщо після, дивіться, реклама не збільшує продажі, вона збільшує кількість заявок. Якщо після звернення в компанію заявки приймають погані продавці, які не вміють працювати в компанії, ужасний сервіс, всі гроші на вітер. А таке ще питання. В продажах воно працює, тобто це робити постійно, безперервну кількість людей на платі. Так, на рахунок набору людей, так. Саме головне це люди в продажах. І ще таке питання. Але дивіться, як часто ти зустрічаємося? Приблизно два рази в тиждень, вам велику співбесіду.
двічі на тиждень. Різними способами, ну, але це ціле мистецтво, це такий текст, щоб люди дзвонили. Ну, з досвідом, ну, просто. Да. А таке ще питання, от в нерухомості працюєш, що ти створюєш безперервний потік людей, які дзвонять, питають, цікавляться, то все. Чи краще, щоб робити більше менше, але більше цільовів? Ні, тут нема такого цільові. Тут хай ці більше дзвонять, тим краще. Більше, ну, то базу назбирати. Просто, наприклад, от як у моїй Оксані включається гарно. От їй хтось подзвонив, вона того клієнта спокійно, ла-ла-ла-ла, різні варіанти, вона реагується гарно в ринку. І вона ж так от відкидає всіх остальних і дається главному. От вже того відчула, що це вже чуєка. І вже ти з тим працює тою людиною, і потім буває таке ціле гроно. Той купляє то, той купляє той, той продає то, і зразу 5 діло купляє. Що таке питання, а соціальні мережі гарно продають? Соціальні мережі, це взагалі чим дає. Це тільки так, знаєте, чого продає. Воно набір людей в соціальній мережі можуть позвонити. Потім по оренді можуть в соціальній мережі. А по продажах це так, знаєш, типа підтримка якась там. Від, знаєш, типа ти наївся м'ясо, да, а потім ще з'їв на сопі салату. А що таке питання? Тобто, фактично по оренді воно гарно працює. А якщо взяти, наприклад, групи, там агенції нерухомості. Не рекомендую займатися орендою. Взагалі. Розкажи. Я якраз хотів запитати, чи продажа не оренда. Ну, по-перше, ти вступаєш конкурентно. То, що робить Duo.com, це правильно. Насправді. Він неправильно до людей відноситься трохи. Ну, в якійсь мірі правильно, в якійсь мірі неправильно. Надто. Це вже перегибає палку. Оплата в нього потім. Так само працює Владислав по туризму. Люди працюють. Ти пішов на іншу фірму, от у нас хлопець не виплачується. Ну, так не можна робити. І не можна духу цілувати теж. Треба десь так посередині бути. Так от, що вони роблять? В них є трьохступенева модель продаж. Одні показують, інші добивають, а потім інші передаються в аккаунт менеджмент, вони їх тримають в базі і передають іншим. Тобто дзвінки поступають не на телефони менеджерів, а на телефони адміністрації. От так як на туризм, в принципі. Це правильно, продажа це нереально зробити. Я не знаю, як це зробити. Тому в Duo.com продажі ніфіга не йдуть. І їхня позиція 5%. І з ким вони працюють тільки з акредитованими. І тупо обходження інших клієнтів. Тобто ти їм тільки що скажеш, і його йде напряму. Тобто в продажах це, але в оренді ще одне, що таке оренда. Ти зроби 5 оренд і зроби менше з однієї кімнати квартири. Але чим добре оренда? Тим, що воно потім повертається знову. Оренда, ми не відкидаємо оренду, але не треба на тому акцентувати. Ну я би так сказав. Це як один з доходів. Один, бо буває так, що, наприклад, продає скачок долара, ще щось, треба займатися оренду той момент. Але набагато цікавіше продати квартиру, будинок, сідан, чим оренда. Ну, воно пошлі, але все одно має бути все. Ну і хто-то кутається, боже, от все, ми завжди займаємося, а толку? Ну от, наприклад, ми пробували зробити якийсь відділ тільки по оренді. Ну я просто дивлюся ті люди, скільки заробляють люди, які по оренді, які по продажах, то... Але тут було 100% людей, то що там? А от подобове оренди? На рахунок подобової оренди, дивіться, на рахунок подобової. Я вже це думав теж. Це вигідний бізнес, коли ти маєш там 10 квартир. Бо це насправді не нерухомість, це готельний бізнес насправді. Це, і ти несеш досить великі ризики, тому що ти за свої гроші винайняв, відповідно, застрахувати вже. Але тобі ж треба або самому бігати мити унітази за алкоголіками, які облюють твій унітаз, або наймати когось. Знову ж таки, це новий бізнес, це невеликий, ну я не хочу цим займатися, просто мені воно мені не комфортно. Так, да, постійно телефон дзвонить, я тому і не перестав бути ріелтором, я намагався на телефон. Мені так дзвонить телефон багато. А так постійно, покажіть. Думаю, та ну його. А коли я буду людей народувати? Тепер дивіться, які в мене професійні курси та майстер-класи, які проводжу я, бізнес-тренер зі створення відділів продажу. Чому я так назвав? Тому що це те, що я вмію робити найкраще. Показав досвід. Навчання проводиться як фізично, так і присутністю тренера і замовника, так і дистанційно. У нас є VIP-консалтинг, тобто коли ми напряму працюємо з вами, може бути через Skype, саме під вашу задачу. От вас щось цікавить, да? І ми суто під вас працюємо. Це може бути якісь приватні питання. VIP-консалтинг має три рівні. Перший рівень, я вам даю пораду, ви собі робите самі. Другий рівень, отак як зараз ми будемо Ольгу з Коваля робити, Тань, ми робимо замість неї. Ні, ми робимо разом з нею. А є варіант, що ми замість вас взагалі зробимо. Ну це найдорожче. Виявляється, якщо ми замість вас, то... Типа... Це Тепер дивіться, що в нас зараз буде?
Треба на тиждень примістити, бо мене на тиждень... Ні, я приїду вже якраз добре, якраз приїду з Чорногорії. Ознайомчий майстер-клас. Стань тренером-консультантом. Як бути тренером? Ознайомчий майстер-клас таке от як сьогодні. Я вас ознайомив, показав, типу, ну, неможливо за дві години. Ну, я показав загальну картинку, воно вже користь є. Документи у вас підлишили, сядьте, почитайте, ну, вже маєте. Хочете довго? Це в нас буде професійні курси. Навчання починається з 11.08. Курс триває 14 занять по 2 години. Двічі в тиждень. Я вам скажу потім. Ну, потім. Так, на тренера. А що таке тренер-консультант? Дивіться, кожен з нас має якусь компетенцію. От я, наприклад, маю декілька компетенцій. Які я маю компетенції? Я знаю, як створювати рекламний відділ, я знаю, як створювати нерухомість, я знаю, як робити туризм, вже тепер знаю. Я знаю, як створити відділи продаж. Я знаю, як створювати вчити продажників, наприклад. Да? От такі основні компетенції, я це можу продавати. Ораторські здібності появляються в процесі ораторства. Далі люди або б'ють, або ти стаєш оратором. Тому що в мене сильні ораторські здібності, дикція в мене ніяка, ребята, ну по великому рахунку. Купа русизмів, слів паразитів, які там в мене сильні здібності оратора. Як тоді в готелі була презентація, зрусимо любимо, а вам розкаже далі. Ну, от вони і появилися в той момент. Вони появляються, коли ти чим більше виступаєш. То в мене є купа впевненості, там, енергії. От тим компенсовується моя погана дикція. Не переживати. Тобто, і ще одне, вам не обов'язково бути ідеальним, там, правильно все говорити. Треба говорити так, як ти є. Дивіться. Значить, в нас будь-які наші професійні курси діляться на ці дві групи. Перше, це озимовий майстер-клас, а потім довготривалі. Самі довгі курси, це є курси тренерів консультантів. Саме складно. Оце от, вони всі коштують, всі кореалізуються, всі коштують, 200 гривень, оці коротенькі. Оці всі по 200 гривень. 300, але 250, 300, якщо там знайомі, постійні клієнти, 250. Оце не навіть моя ріалторша. Я сказав своїм ріалторам, у вас буде дешевше набагато. Вона в останній день до мене каже, я це от. Кажу, ніфіга, от така ціна буде тобі. Ну, я не дуже хочу, щоб мої ріалтори ходили на по великому рахунку. Ви це два місяці втікнуть. Не втікнуть, ну, зараз я вам скажу про ідею. Зато як моя мама взяла продавщицю, через 3 місяці відкрила нам точівку саме. Ну, тут трошки трудніше, так, все це. Але вона потім задовила істину. А також професійні курси навчання починається, ну, давайте, далі. Майстер-клас. Стань менеджером з реклами. Тобто, ну, просто торговим менеджером. Ознайомчий майстер-клас, я кажу, я давав сам по 12 планів, я сам заробляв, саме більше мене в кодбу, 4300 доларів, продаючи давні плечки в газеті. Я купив за 2,5 роки прекрасну квартиру на цій темі. Тут недавно приходив мій клієнт. Вони мої, від клієнтів. Знаєте, про кого я говорю? Дата проведення. Далі, кому то цікаво. От, наприклад, ви сьогодні були на такому, так? Да? Якщо ви бачите, що вам то цікаво, корисно, вам комфортно, ви далі хотіли би, ми можемо тут більш довго робити, вже більш професійно, більш так от, в такому рівні серйозно. Менеджери з реклами. Далі, мастер-клас. Запишіть собі дату зараз. Ви прайси видали, люди роздруковані? Ціна майстер-класу 250, курси скільки 7 занять, Люся? Курси 7 занять. По туризму я сам в франчайзі. Я можу продати курси, а чи відкривати? Хіба я відкрию свою торгову марку якось придумую, так? Ну це не моя торгова марка мораторів. Мій сайт turismsuper.com. Тут дає, є компанія, вона дає під... Я от корисні продав, це мій бренд. І то так виходить. Да, тобто є курси з туризму. 1490, це за 7 занять. По 2 години, тобто я думаю, що так абсолютно... Дає там ознайомчий майстер-клас, це швидкий запуск агентства нерухомості. Це те, що ми сьогодні проходимо. І можуть бути такі довготривалі курси, але також у нас буде ще майстер-клас для агентів з нерухомості. Та вартує наші класи? Агентів з нерухомості вартує, а от на такі, типу, як створити агент з нерухомості, то не вартує. Хіба, якщо дуже багато заплатять. Так, зараз я подивлюсь, що вам того давати, що з того не треба давати. Подайте чим побільше. Та що зараз то віддав, так? То пізніше також ще буде продовження, що ти... Ще вам скажу одну фішку.
Рідка штука називається таблиці контрольних дій в будь-якому бізнесі, чек-лист так званий. Що таке таблиця? Я зараз просто знайомлю вас, але це вам попереду з одного пакета. Таблиці контрольних дій, що це таке є? Це є от приблизно, що складається наша робота. В будь-якому бізнесі ви знаєте, чому складається робота. Правильно? Ми знаємо, що складається робота. Це є обзвон, це є робота на сайтах, закидання об'єктів, це є покази, це є огляди, це наліпка оголошень, це є поправка. Тобто ми то все прописали, всі пункти. І ми рекомендуємо людині в день щось робити. І вона це звітується. Рекомендовано зробила. Рекомендовано зробила. І вона це пише в групі ВКонтакті. Тому що є два процеси. Зараз ми трохи збігаємо, це довготривалий курс. Є два процеси. Є процес, є контроль результату. От ми поставили ціль. У вас є, до речі, якийсь план на фірмі? Плани є. 3000 гривень. Маленький план. В усному порядку. Ні, це має бути прописано, від того має відсоток плясати і так далі. Є план. Але це контроль результату. А людина каже, ну от я працюю тяжко, але я не зробила. Каже, ну да, ми тебе розуміємо. Ніфіга, ти робила то, ти робила то, ти робила то. Є контроль процесу. Якщо ти процес не виконуєш правильно, тебе результату не буде. Ну, хорошо. То є система... Ні, ну я це не можу дати, бо це трошки зарабовує. Я просто вам скажу, що там є. Хорошо? Щоденний звіт. Ну це воно від того відштовхується. Ви будете завтра в гості? Щомісячний звіт. Далі, є система мотивації наша. Ну, я вам приблизно сказав, як вона має розуміти. Правила наші, до чого наші правила? Ви свої скрипти правила. Там ви казали, що там скрипти може хоч їх дати. Скрипт. А то більше подавлення може бути, щоб ми собі нічого не дали? Так, звичайно. Продовження і скрипт для пошуку власників. Це не я складав, це мене просив, це складав Саша. Тобто він казав його не давати. Він тільки склав його. Дивіться, от я вам покажу, як нас виглядає. Обов'язково таку штуку заведіть собі. Це дуже важливо. А це на заявках. Тому що, дивіться, ви скільки вже подали цього. А в нас ті клієнти зберегли ці телефони їхні. Ні. От ми скільки тисячі людей ми про цей. Тому що у нас зараз є сайт. Тепер я займаюся, бачите, туризмом, а в мене база величезна. Телефонів, імейлів. Розумієте? Це можна в іншому бізнесі використати. Обов'язково це облікується. Не знаю, чи я буду завтра, бо я в Чорногорію їду в неділю. А і завтра буду, я заїду, я маю купити євро і маю провести збори з провідними менеджерами. Там по ну, давайте дзвонимося. Ну, дзвонимося. А ти по тій темі хотів би, продовження. Так. Тобто, дивіться, що яке у вас може бути продовження нашого кіна? Може бути, ми можемо продати індивідуально. Ну, індивідуально досить дорого у нас виходить. У мене 6 годин коштує індивідуального понад 800 гривень. То, ну, так трохи є. Якщо ми працюємо от на довготривалих курсах, це не є дорого. Того до бачення? Ні, я ще не йду. Щасливо. Щодо... Він просто не звідси, ну, скільки. Ми з ним колись непогану тему розвивали. Цього не хлопець, але він мене був почав партнером в одній темі. Непогано шарить. Я навіть у нас була структура в Чернігові, я сказав, Word GMN така структура. Я їздив в Чернігів, у мене там було величезна структура в Чернігові була. Моя родина, батьківщина моєї мами. Так от, дивіться, на рахунок курсів. Коштують вони 1400 гривень за 7 занять. Для людей, які сьогодні на майстер-класі і вносять завдаток, порядка там хоча б 100 гривень, і протягом двох днів оплачують, то буде ціна не 1400 гривень, а буде ціна 1100 гривень. Ну, така от книжка буде. Ну, типу, скільки так? Не 1150, яка, ну, 100 баксів, бо інакше мені просто нема смисла це робити. Це на курси, такі от мене зараз робили. Може бути курси, будь-які курси, якщо сьогодні вноситься, ну, крім тренерів, бо там два рази довше воно йде. Сьогодні вносите завдаток, протягом двох днів оплачується, маєте це. Тепер ще що. Ви в мою книжку бачили? Тут є багато всякого матеріалу цікавого. 140 гривень коштує. Ну, до кризи мого, ну, 50 було гривень, а я даю за 40. Ну, таким чином. Там ви подивіться зміст. Ну, цікавий вже. Ну. Я ще вам підпишу, маєте бажання. Так. Ну, якщо книжка не сподобається, дивіться, увага, якщо книжка не сподобається, я поверну вам гроші. Так? Так. Серйозно? Серйозно, бо я знаю, що давайте, ще ніхто не сказав, що вона... Ми беремо 2 евро на
А ладно, то що вже, господи, вже за 10 гривень бігуть, чи що це? Вже я і так зробив, я вже скажу, що мене мастер-клас. Леся, прізвище? Грищенко. Грищенко. Перший раз, дай Бог, не последній, доченька, да? Леся Грищенко від автора. У мене є система інтерпрес, здається, ну, хоч на гуртівнях різних. І знаєте, така система інтерпрес, що ладьочки там є, здається. В Цумі новому, здається. А мені все запомнили, казали, ви їдете на якусь мову давну, там це Олесі Мефеєв? Я не Олесі Мефеєв, я вчусь нього через інтернет. Я думала, чи то він реально, чи то Вархасан, але реально він. Він бомба. А як я не успіла? Панта, ну... Бо цікаво багато чого, але потім він так трошки по колу ходить. Філософський багато. Я знаю навіть його тих друзів, які з ним починали з цього маркетинг. Він колись був мережевик. Разом з тим Маличковичем, тим, що такий мережем, що бізнес Китаю робить. Ну, Назар знає. А Назар продає хомічки в працю? Назар? Та щось там продавав трохи. Ну, зараз ще себе шукаю. То вигідно робити чи ні? Ну, не дуже. Треба робити систему. Так. Треба, коли ти сам працюєш, ти завжди не вигідно. Ти маєш завжди спробувати систему. Замість тебе мають працювати або комп'ютерні програми, або купа інших людей. Тоді ми вигідно. Лесі Грищенко від автора. Бажаю стінки з Лесі у всіх сферах життя. Мені це зараз так потрібно, як сфера, що вона, так, дякую. Діти? Так, є два хлопчика. А хлопчика? Так, як сьогодні, то зробили. Ну, з чоловіком теж все нормально. Не треба. Ну, то так казав вам пацан, женітесь ви або не женітесь, все одно ви там пожалієте. Але є чоловік, ну, звісно, кожна жінка має претензії до свого хлопа. Треба вирощувати свого героя власного. Вирощувати треба? Так, я вже. Число сьогодні, яке тебе 25? Мені колись експерти там сказали, о, там Оксані, собі там ти вот, живеш в особняку, там їздиш на джипі. А до мене Сеня приїжджала моя в гуртожиток. Мала дурна була, за рік молодша просто була. Я жив в гуртожитку, машини ніякої не мав, жив в гуртожитку, перед жінкою розвівся, жив в гуртожитку. Я розвівся ще до того, як ми були. Ну, бо життя не було ніякого. Так, постійні контролі, вставання. Ні, так це просто, ну, якщо людина не підходить, то не треба тримати. Не треба? Абсолютно не треба. Зовсім різні люди, нема про що поговорити, не цікаво. Дивіться, ну, може, то не по-християнськи, але я вважаю, якщо люди один одного мучать, треба бігти один одного моментом. І в мене є син від першої жінки. Він зараз приїжджає, він зараз разом з моїми дітьми. От ми разом, він приїжджає до мене два рази в рік, він з нами живе. Його малі мої дуже люблять. Він вже старший поняв, ну буває, що люди розбігаються там, типу. Інколи раді дітей варто розбігтися. Щоб вони були щасливі. Коли мама щаслива, вони з дітьми. Все, дякую. Дякую. Треба обніматися, ми всі три минути маємо, так? Ти не гнучий. Так, зараз нам дальше. Так, Марійці, так? Прямо Марина чи Марійка як? Марійка ні. Марія. Марія прізвище? Марчук. Марчук. То ще я ще й удачу заряджаю. Yeah. Я ж екстрасекс. Чи я треба виключити витоку пишу. І так, шановне панство, підписує книгу. З нами був я, Любомир Буванько, тренер і коуч повторного відділу продаж зі Львова. Будьте здорові, всього найкращого. Приходьте на наступні наші тренінгові програми.